Євстахій Загачевський. Роман «Львівська братія». Видавництво «Пропала грамота», Київ, 2020 рік. Передмова видавця. Роман «Львівська братія» найкраще розуміти через призму життєвого шляху автора Євстахія Загачевського, адже твір є художнім переосмисленням його участі у Другій світовій війні. Звісно, частина твору є вигаданою, але виключно з метою підсилення ідей, викладених на цих друкованих сторінках. Отож, автор був народжений у Львові 28 квітня 1919 року. За 6 років його батько, колишній боєць Української Галицької армії, загине у польській тюрмі. Мабуть, саме тоді Євстахій засвоює коротку тезу «Україна має бути суверенна і соборна» із предмету «Міжнаціональні відносини». Далі дитинство минало у приватній українській школі імені Бориса Грінченка та на вулицях Львова, який Загачевський так детально і з любов'ю описує в своїх творах. Будь-яка нагода явити те, що він «дитина Львова», буде використана. Кожний доречний рядок розпочнеться на Городоцькій вулиці, пройде Гетьмановими валами, зазирне до Святого Юра, огляне місто з високого замку і пірне звідти до глибин провулків і тупиків Клепарова, Богданівки чи Левандівки. Та Загачевському доводиться залишити свій Львів у вересні 1939 року з приходом більшовиків. Він вирушає до окупованої Німеччиною частини Польщі, подалі від совєтів. Наступного року він вже опиняється у самій Німеччині в пошуках роботи, де зав'язує дружні стосунки з українською громадськістю. На початку 1941 року якраз ці зв'язки і допоможуть вступити до Українського легіону, бійців якого активно готують в очікуванні війни Третього рейху з СРСР. У місті Лейпциг Євстахій Загачевський зголошується до вступу до армії. За кілька днів його відправляють до військової частини в Ольденбурзі, де невелику групу із півсотні українських добровольців вишколював український сержант. Проте сам же Загачевський згадує, що попри його сподівання зустріти тут українських інструкторів та хоча б про образ української військової частини, нічого цього не було. Українська група була наче краплина у німецькому військовому морі. 22 червня 1941 року з початком війни між Німеччиною та Росією вишкіл української групи став інтенсивнішим. А невдовзі прийшла звістка про відновлення української держави 30 червня у Львові. Проте після цієї новини також пішли чутки про арешти українських політиків та проблеми в українських військових формаціях на Східному фронті. За якийсь час чутки стали настільки міцними, що половина українських добровольців в Ольденбурзі просто втекла, а на другу чекав арешт і відправка до табору Дахау за незрозумілу політичну позицію і за підозрою в нелояльності до режиму. Тільки у січні 1942 року Євстахій Загачевський отримує можливість відправитись на фронт, проте у складі німецької армії. Перша моторизована бригада СС, бої у Псковській області Росії, військовий побут, банальні радощі піхотинця і ще банальніші труднощі військової служби. Мало сну, багато артилерійських обстрілів. Холодна кава серед ще гарячих гільз. Смерть стає буденністю, перестає вражати, не займає нервів. Якби треба було порівняти мілітарну складову творчості Загачевського із кимось з європейських авторів, то, безперечно, це був би Ернст Юнгер. Окопна правда Першої та Другої світових зливається у сприйнятті вояком. Така собі тотожність сталі і адреналіну, тотожність буденності, крові та святковості теплої ковдри
чи сухого шматочка дерев'яного настилу у бліндажі. Далі було ще багато боїв, кілька поранень, шпитальні вакації, легкий роман, позбавлений зайвого війною. Знаєте, варто було би порівняти Загачевського тут з американським письменником Робертом Леккі і його «Шоломом замість подушки». Різні театри Другої світової, Східний та Тихоокеанський фронти. Але знову ж є тотожність образів та основних смислів. Шпитальних канікул Загачевського та австралійського відпочинку американського морпіха Леккі. Та сама легкість буття, радість від повноти життя. Швидкоплинні романи, в яких війна відсікає все абстрактне та побіжне, лишаючи тільки належне і насолодне. Така собі тяглість традицій мілітарного відпочинку. Так, через першу моторизовану бригаду зброї СС, третю танкову дивізію зброї СС «Мертва голова» у Загачевського зрештою виходить перевестися до української дивізії. Якщо переглядати текст, то ледь не кожна сторінка там містить це словосполучення «Українська дивізія». Серед рознесеного танками болота, серед земляних вирв від артилерійських снарядів, серед холоду і бездоріжжя мрією добровольця є не «закінчилась би вже війна», а потрапити в українську дивізію. До своїх і зі своїми. Загачевський потрапляє до дивізії Галичина уже після боїв під Бродами, звідки прорвались тільки кілька тисяч бійців. Але дивізійне життя стає щоразу цікавішим. Його, як стару війну, одразу відправляють на перепідготовку з можливістю отримати підстаршинське звання. Далі був загальний відступ німецької армії. Бої з комуністичними партизанами Йосипа Брос-Тітто, бої на землях Австрії, зайняті висоти для прикриття відходу армії, незначні сутички і святковий день квітня 1945 року, коли до дивізії приїхав генерал Павло Шандрук, проінспектував наявні підрозділи і урочисто проголосив, що тепер усі українські солдати є бійцями першої дивізії Української національної армії. А за кілька тижнів був ривок на захід, щоб здатися будь-кому, тільки б не більшовикам, і табір для полонених у Рімінні, і еміграція через Велику Британію до США. Свій життєвий шлях Загачевський завершив 17 вересня 1998 року у місті Рочестер, США, де і був похований. Передмова. Іларіон Павлюк. Я хотів відмовитися писати передмову до цієї книжки. Можливо, причина моєї перестороги була та сама, через яку і ви зараз гортаєте перші сторінки, не знаючи, чи вартує ця книга вашої уваги. Забіжу наперед. Вартує. Взявши її до рук вперше, я побоювався ідеалізації націонал-соціалізму, хай навіть ненавмисної. Побоювався, що автор змусить читача робити вибір між злом та злом, вибілюючи нацизм на фоні злочинів комунізму. Боявся побачити, як одне людожерство буде виправдане на фоні іншого. Але ні. І ця книга, безперечно, варта уваги сучасників, а надто українців, бо вона правдива. Перед вами художній твір, але в кожному рядочку відчувається, що текст зіткано з власного досвіду автора, з власного болю, з власних сумнівів та розчарувань. Певно, правдивість – найважливіша риса розповіді про чорні часи Другої світової, коли Україна опинилася між молотом та ковадлом, коли вибір будь-якої сторони в цьому протистоянні імперій означав приєднатися до ворогів. І саме тому в цій повісті слова «визволення» чи «визволителі» стосовно Другої світової можна зустріти виключно в лапках. Одразу після закінчення Першої світової
ледь-ледь Україна так ненадовго здобула омріяну незалежність. Саме під приводом визволення її кинулися роздирати на криваві шмаття зайди визволителі. Небачений в світі геноцид штучним голодом та кривава доба червоного терору. Масові вбивства та звірячі катування, що їм не можна знайти порівняння в історії. І єдина сила, що в той час видається спроможною здолати Совєтську імперію – нацистська Німеччина. То як правильно було вчинити? Опинитися на боці якоїсь імперії зла більш морально? Певно, відповідь – ніякої. Бо хто б не виграв в тій війні, Україна програвала. Ба більше, вона оплачувала кожну битву кров'ю власних дітей, що гинули з обох боків. Євстахій Загачевський – українець, що був змушений втекти з рідного Львова через совєтську окупацію. Як і багато інших, він повірив в обіцянки німців про створення українського війська та мріяв, що на плечах одних загарбників можна звільнити свою землю від інших. Власне, з цими думками він приєднався до німців, вступивши до Українського легіону, який між собою юні патріоти України, такі як Євстахій, і поготів називали Українською армією. Насправді це була лише частина вермахта. Дуже скоро, коли у Львові німці почали страчувати підпільників ОУН, в цьому підрозділі сталося масове дезертирство українців. Тих, хто не втік, німці піддавали тривалим допитам та, виявивши прихильність до українських націоналістів, відправляли в концтабори. Так Євстахій потрапив в Дахау. Звідти він вийшов як штрафник першої мотопіхотної бригади Waffen-СС. Згодом потрапив у танкову дивізію СС Тоттенкопф, звідки за деякий час попросив про переведення в дивізію СС Галичина. Закінчив війну в англійському полоні, потім переїхав до США, де й помер у 1998 році. «Пишу про все простими словами так, як я це переживав і відчував», сказав автор в передмові до автобіографічної книги «Спогади фронтовика». І ці слова в повній мірі стосуються і повісті «Львівська братія». Насправді важко собі навіть уявити розчарування людини, яка не один раз пройшла пекло, та врешті-решт переконалася, що зробила помилку. І Третій рейх – такий самий ворог українцям, як і Совєтський Союз. Це стосується і автора повісті, і головного героя Львівської братії – львів'янина Ромка. Тим більше поваги викликає готовність автора називати речі своїми іменами, не намагаючись виправдатись. Це нісенітниця думати про те, що коли німці вдарять на більшовиків, то будуть творити вільні незалежні держави, каже один з персонажів Львівської братії Ромкові, але тому здається, що ворог ворога завжди друг. Він не позбавляється ілюзій, за які потім доводиться болісно розплачуватися. Власне, чесність та прямота автора розставляють ці крапки над «і» у закидах українцям про колабораціонізм. Зрештою, для українців і підтримка більшовизму – така сама колаборація. А ілюзії про перевагу одніх катів над іншими може виникати лише через брак знань. А ще через відсутність у світі єдиної та остаточної оцінки комунізму та його злочинів, подібної до тої, яку свого часу дали нацизму. То на чиєму ви боці між молотом та ковадлом? Правда в тому, що немає різниці, вас однаково розчавить. Совість та Бог, якщо ви в нього вірите, це і всі мірила, що існують у цій ситуації. Військовий злочин лишається злочином, на чиєму би боці не воював злочинець. Як лишається доблестями звитяга, сміливість, чесність чи жертовність. Певно, тому головний герой Львівської братії видається таким симпатичним. І тому так моторошно бути в його шкурі, поки гортаєш сторінки цієї повісті. Але з іншого боку, коли бачиш світ очима простого та наївного Ромка зі Львова, раптом розумієш, що значить лишатися українцем.
навіть коли на світовій мапі немає самого слова «Україна». Раптом усвідомлюєш, як важливо не належати до жодної з імперій, хай якою могутньою чи цивілізованою вона здається. Як важливо мати в житті таку просту можливість бути собою, говорити власною мовою, співати пісень свого народу. Наскільки це важливіше за те, по який бік кордону смачніше годують. І ще одне. Ця книга – шмат справжньої української історії, що її написано не на користь Совєтів чи Рейху, і навіть не так, аби просто комусь сподобатися. Це історія, якою вона була, без прикрас та виправдань. І це про українців і для українців. Іларіон Павлюк. Розділ 1. Мати Романа Терлецького, пані Розалія, вела малу харчову крамницю у передмісті Львова. Знадвору двоповерховий будинок видавався невеликим, але всередині він поділявся на безконечну кількість малих кімнаток, в яких мешкало повно людей, наче у великому мурашнику. Сходи були вузькі та стрімкі, а на боки від них йшли довгі коридори з незліченним числом дверей. Запах квашеної капусти від бочок з підвалу наповнював увесь будинок неприємним кислим духом. Темрява, сморід і вогкість душили кожного, хто війшов туди з надвору, але мешканці будинку давно вже звикли до цієї атмосфери. Роман Терлецький мав ще 2 братів – старшого за себе на 5 років Євгена та молодшого на 1 рік Володимира. Батько, Андрій Терлецький, помер по короткій важкій недузі навесні 1930 року, коли Романові було всього неповні 12 років. Від того часу Ромко устаткувався і помагав матері як міг, хоч пані Розалія і далі мала чимало клопотів із причини його вдачі. Після смерти чоловіка пані Розалія була змушена знайти ще якесь побічне джерело заробітку, щоб трохи зрівноважити родинний бюджет. Маючи 3-кімнатне помешкання, винаймала кімнати студентам. Уся рідня розуміла трудні ситуації і без нарікань стиснулася в одній кімнаті та кухні. Тоді для Романа почалося нове життя. Те, чого не міг здобути наукою в школі, здобував тепер у розмовах із студентами, а ще більше з їхніх книжок. Незважаючи на буйну вдачу, він із захопленням читав різнорідну літературу – від балетристики до наукових підручників. У пізні ночі сидів при тьмяному світлі малої нафтової лямпи, щоб докінчити книжку, аж доки суворі слова матері або старенької бабусі не примусили його лягати спати. Але навіть тоді брав із собою книжку до ліжка, щоб при блимаючому світлі лампадки, що висіла на стіні перед образом розп'яття, дочитати цікавий розділ. Старший брат Романа, Євген, скінчив торговельну школу і після смерти батька почав працювати як продавець в одній з українських кооператив у місті. Був пластуном куреня лісових чортів. А коли польський уряд розв'язав пласт, записався до руханкового товариства «Сокіл Батько» і брав у його діяльності живу участь. Примітка перша. Курінь лісових чортів. Це третій курінь старших пластунів та сеньорів пласту був заснований гуртом львівських пластунів в Україні у 1922 році. Офіційною датою заснування вважається 22 липня 1922 року. Історично, пластовий курінь лісові чорти, як і пласт,
був побудований на принципі скаутингу, і від свого заснування до часу заборони польською владою українського скаутингу у 1930 році та праці у підпіллі лісові чорти були активні в політичних і суспільних організаціях, а також у військовій службі. Взявши активну участь у спробі відновлення української незалежності у часі Другої світової війни, лісові чорти емігрували, роз'їхалися по всіх країнах світу, де зараз існує українська діаспора – до Австралії, Аргентини, Англії, Америки, Бразилії, Канади, Франції, Німеччини. Примітка друга. Руханкове товариство «Сокіл-Батько». «Сокіл» – українське патріотичне фізкультурне товариство, засновані в різний час у Галичині. Львів, 11 лютого 1894 та на Дніпрянщині, затверджені у 1907 році. Зразком були слов'янські патріотично-гімнастичні товариства на теренах тодішньої Австро-Угорщини. З 1933 року «Сокіл» перетворився на трьохступеневу організацію «Сокіл-Батько», повітові осередки і місцеві гнізда. Тоді, крім руханки, більше уваги звертали на спортивні ігри. При «Соколі» гуртувалися і спортклуби Галичини, які створили у 1925 році Український спортовий союз. По його ліквідації 1937 року польською владою «Сокіл-Батько» знову став спортцентралею. Часто вечорами починав розмову із студентами, що мешкали в них на квартирі. Не раз велися у студентській кімнатці палкі дискусії, до яких з цікавістю прислухувався Роман. Дечого Роман не міг зрозуміти з дискусії, але це вияснилося одного разу ввечері, коли до помешкання Терлецьких прийшли представники польської поліції. Перевернули в хаті все догори дригом, заарештували одного зі студентів, Зенка Сухоцького, і Ромкового брата Генка, і залишили в чорному розпачі пані Розалію та збентежених співмешканців студентської квартири. Генко вийшов із львівських бригідок кілька місяців пізніше, але незабаром якогось ранку зник з дому, залишивши на аркуші паперу кілька слів до матері. «Простіть, мамусю, так мусить бути. Вірте, що вас не забуду. Ваш Геньо». Примітка. Бригідки. Найстаріша діюча в'язниця у Львові і на території сучасної України, розташована на вулиці Городоцькій, 20. У будівлі, переобладнаній наприкінці XVIII століття зі старовинного римо-католицького монастиря жіночого ордена Святої Бригіди. Під час перебування західноукраїнських земель у складі Польщі Бригідки була однією з найбільших в'язниць Галичини. У її внутрішньому подвір'ї виконувались смертні вироки, а на території в'язниці функціонували каплиця, шпиталь та школа. У вересні 1939 року Львів окупували радянські війська, і радянська влада далі використовувала Бригідки під тюремне приміщення. Офіційно в'язниця отримала назву «Тюрма номер 4». До цієї тюрми більшовики відносили також і в'язницю на вулиці Яховича, нинішня вулиця Академіка Кучера, де за часів Польщі знаходився комісаріат Державної поліції міста Львова. У червні-липні 1941 року, на часі відступу Червоної армії на початку війни з Німеччиною, у Бригідках, як і в інших в'язницях Львова, відбувалися масові розстріли органами НКВС політичних в'язнів. На Янівському цвинтарі біля поля номер 55 є братська могила «Три хрести» невідомим жертвам тюрми Бригідки. Поруч у 1990 році встановлено стилізований під березу пам'ятний хрест жертвам терору НКВС, які загинули у червні 1941 року. Під час німецької окупації
у 1941-44 роках будівля стояла пусткою. Її відремонтували з приходом других совітів. У повоєнний час у бригідках виконували смертні вироки. Для цього було пристосовано приміщення посту номер 1. Засуджених розстрілювали у підвалі пострілом у потилицю з малокаліберної гвинтівки. Розстріляних таємно ховали за містом. Наприкінці 1980-х років розстріли припинили, а вхід до розстрільного підвалу замурували. Від того часу Роман чув на собі обов'язок голови родини, хоч був ще дітваком. Став поважнішим, більше старався допомагати матері в її справі і задля цього покинув навіть школу. Пані Розалія після виїзду найстаршого сина за кордон якось уже зовсім втратила енергію до життя. Жила тільки на те, щоб сяк-так виховати свого улюбленця, наймолодшого сина Володимира. Бо на Романа жалілася перед людьми, що це такий самий вітрогон, як Генко, підросте і кине мене, як там той. Володимир справді був спокійний, тихий і вдумливий. Завжди щось рисував або малював, хоч те, що він малював, було радше подібне до розмазаної малярської палітри, як до справжньої картини. Так бодай думав і говорив йому Роман. На таку критику він завжди отримував однакову відповідь. «Ти краще пильнуй своєї маршалківської булави в наплічнику. З тебе такий вояк, як з клоччя батіг». Володко знав, до чого тягне Ромка його вдача. Знав його мрію стати вояком. І справді Роман малим хлопцем міг цілими днями пересиджувати на Кадетській горі біля Стрийського парку, придивляючись, як вправлялись вояки польської армії. Примітка перша. Кадетська гора. Пагорб розташований на південь від центру Львова між вулицями Вітовського, Сахарова, вулицею Стрийською та парком культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького. До кінця 19 століття це була частина Вулецьких пагорбів. Примітка друга. Стрийський парк. Парк Кілінського. Один із найстаріших та найгарніших парків Львова. Пам'ятка садово-паркового мистецтва національного значення, розташований у місцевості Софіївка Галицького району. Вважався найгарнішим парком міжвоєнної Польщі. Потім збирав кількох своїх приятелів, таких самих вітрогонів, як він, та грався в військо. Озброювалися кійками, які правили за рушниці. Камінці та вирізані ножем дернюги служили за стріливо. Голосне павкання наслідувало галас бою. Не один раз Ромко приходив додому із синцем під оком або з розбитою головою. Та це аж ніяк не перешкоджало йому продовжувати на другий день свою муштру. Роки минали. Ще одним трагічним ударом для пані Терлецької був арешт Романа на Янівському цвинтарі під час відправи на Зелені свята. Примітка перша. Янівський цвинтар – кладовище у Львові, друге найбільше після Личаківського, за кількістю похованих тут історично значущих постатей кладовища Львова. Некрополія відкрита 1888 року. На цвинтарі поховані, зокрема, архієпископ Юзеф Більчевський, письменник Стефан Грабінський, генерал УГА Мирон Тарнавський, державний діяч Кость Левицький, громадсько-політична діячка Ольга Басараб, поет Богдан Ігор Антонич, а також понад 1000 вояків, що загинули у боях за Львів у листопаді 1918 року і полонені з українсько-польської війни 1918-19 років. Примітка друга. Зелені свята. В Україні 3 останні дні Зеленого тижня перед Трійцею та 3 перші дні Троїцького тижня після Трійці. Роман розкидував там протидержавні летючки,
Було це в 1938 році. Роман відсидів у тюрмі на Яховича, а пізніше в Бригітках повні 8 місяців. Примітка. Тюрма на Яховича. Вулиця Станіслава Яховича існувала у Львові з 1898 до 1944 року. Із 1993 року вулиця Академіка Романа Кучера в своїй історії називалась Яховича, Яховича, Новикова 16 квітня. Розташована між сучасними вулицями Шолом Алейхіма та Клепарівською. Коли ж у перших днях лютого 1939 року вийшов на волю, це не був уже той самий Роман, що давніше. Десь зникла з уст весела усмішка, а на її місці появилася іронічна гримаса. Сіро-сталеві очі, здавалося, набрали ще більше сталевої барви. Став скупий на слова, майже мовчазний. Це була юність, і вона, як здавалося Ромкові, минула дуже швидко. Прийшла зріла молодість, і саме тут починалася Романова життєва дорога. Розділ 2. Був сірий осінній ранок 1 листопада 1939 року. Польща вже не існувала. Большевики другий місяць тримали у своїх лабетах Львів. У помешканні Терлецьких був помітний рух. Ромко встав із ліжка ще вдосвіта, надягнув чоботи і штани, що їх виміняв на Парижу за харчові продукти, вбрав бронзову шкіряну куртку, все, що мав краще з одежі. Потайки вичистив 12-стрільного штаєра та запхав його за пояс на животі під сорочкою. Примітка. Штаєр. Штаєр М1912. Також відомий як Штаєр М12. Самозарядний пістолет австро-угорського виробництва. Пістолет був розроблений в 1911 році австрійською фірмою з міста Штеєр. Не забув за електричний кишеньковий ліхтарик, мапу та гострий, мов бритва, фінський ніж. Ще перед арештом у 1938 році він ходив до одного з польських спортових клубів на боксерські тренінги. Там учили також боротьби зблизька та японського джиу-джитсу. Можливо, тепер це йому пригодиться. Пані Терлецька прокинулася зі сну і негайно свідомість того, що мало сьогодні статися, прошибнула її серце гострим болем. Її другий син мав відійти в непевну дорогу. Вона вже погодилася була з втратою першого сина, Євгена, що від 1935 року перебував десь на Чехах, але тепер, коли відходив другий син, її материнське серце корчилося у судомах нестримного болю. «Що ж, сину, рятуй себе!» сама сказала кілька днів тому, після того, як двоє НКВДистів прийшли до Романа на короткий допит. «Дасть Бог, їхня влада не втримається довго. Втікай за сян, а ми тут з Володком будемо якось животіти». Прийшов таємничений у все приятель Романа, Адась Круковський, що його звали популярно Клапоух, і, як домовлено, привів двох юнаків, що теж вибиралися на зелену границю. Поснідали всі разом, і почалося прощання. Сильно пригорнула пані Терлецька свого сина до грудей. Не міг стримати сліз і Ромко. Міцно обняв і поцілував свого брата Володка. Обидва були бліді, схвильовані. Мучив їх якийсь внутрішній неспокій. Чи було це підсвідоме передчуття майбутнього? На дворі був сірий осінній ранок. День заповідався дощовий. Вітер гуляв вулицями Львова, тріскотів по дахах будинків, хитав пощербленими війною парканами, крутився в повітрі і кидав мокрим пожовклим листям в обличчя перехожих. Небо виглядало, як брудна малярська палітра. Вітер мішав у ньому чорні і сірі звалища хмар. Ішли вчотирьох.
разом із Круковським, що їх провадив, мовчки, порожніми вулицями міста. Кожний був зайнятий своїми думками, переживаючи ще раз останні хвилини прощання з рідними. Чи пощастить колись побачити їх? Проходячи біля церкви на Богданівці, мимохідь повернули голови позад себе. Їхній погляд спочив на рідних, знайомих будівлях міста, а ген далеко на Святоюрській горі в блідосірих туманах майорів храм Святого Юра. Примітка. На Богданівці. На Богданівці були церкви святого апостола Андрія та святого Володимира. Проте вони були знесені у 1961 році. «Ну, мені час уже вертатися», – сказав Адась, стискаючи кожному зокрема руку на прощання. «Дай Боже, щоб ми ще раз побачилися, але вже в нашому, українському Львові. Не забувай за мене, Ромку». «Тримайся вітру і вважай на поворотах», – з якоюсь силованою веселістю відповів Роман. Кожному з них находили на очі непрошені сльози. Пішли. Перед ними простяглося рівне городецьке шосе. Роман ішов з якоюсь незнаною досі порожнечею в душі. Ішли швидким кроком, щоб ще перед вечором дістатися до городка Ягелонського. Там у знайомих одного з товаришів подорожі сподівалися заночувати. Під час дороги Роман познайомився ближче із своїми супутниками. Один з них називався Степан Жук, працював слюсарем у майстерні у Львові, був високого зросту, худорлявий на обличчя і завжди звертався до свого низького та трохи вайлуватого товариша тоном, який не допускав спротиву. Нижче його товариш називався Тонько Струк, був шефським учнем. Оба зросли і виховалися у передмісті Львова, на Знесінню. Примітка. Знесіння – місцевість Личаківського району Львова, розташована між вулицею Опришківською, Залізницею і лісопарком Кайзервальд. На сході Знесіння межує з Великими Кривчицями. Були членами просвіти і робітничого товариства «Сила». Примітка. «Сила» – Товариство українських робітників у Львові, 1907-1939 роки. Постало 1907 року з ініціативи Василя Нагірного. Він і перший голова, пізніше отець Гузар, з 1918-го отець Антін Каштанюк. Об'єднувало головним чином домашню прислугу та некваліфікованих робітників. У 1914 році нараховувало близько 1000 членів, мало касу хворих для домашньої прислуги, оркестру тощо. По воєнному занепаді відновлене 1918 року, 1939 року ліквідоване радянською владою. Може, мали теж зв'язки з українською підпільною організацією, але про це не говорили. Кілька разів по дорозі спочивали. Тонько тоді затягався своїми махорковими, яких мав при собі чималий запас. Ромко ані Степан не курили. Починало вже смеркати, коли добралися до перших хат городка Ягелонського. На нічліг впросилися до якогось господаря-українця у передмісті. Шукати за знайомим, якого мав тут Жук, видалося їм небезпечним. Але мали щастя. Господар, почувши, що вони українці, запропонував їм, що відвезе їх завтра до Мостиськ своїми кіньми. Відмовився взяти яку-небудь плату, з вдячністю прийняв тільки як подарунок 100 махоркових. Ніч проспали спокійно, і вранці другого дня вирушили підводою до Мостиськ, куди прибули близько полудня. У місті на торговиці їхній господар велів їм заждати біля воза, а сам пішов пошукати для них якоїсь підводи і сіл біля Перемишля. У той час було ще зовсім легко перебратися на другий бік Сяну. Ні німецька, ні совєтська сторона не берегли ще так пильно своєї демаркаційної лінії.
Після довгого очікування господар повернувся з якимось селянином, який за 100 махоркових погодився підвести їх до села Медики, звідки вже, як він казав, тільки клапоть дороги до сяну. Навіть погодився переночувати їх у себе та підшукати когось, хто перевів би їх за сян. Виїхали після короткого постою на торговищі, де в корчмі випили по горняткові чаю. По дорозі зустрічали багато людей, що прямували в бік Перемишля. Ніхто їх не затримував, ніхто не питав, куди йдуть. Всюди панував ще післявоєнний хаос. Справді, по селах зустрічали відділи міліції, але це була тільки самооборона перед звільненими з тюрем злочинцями та волоцюгами, що в каламутній воді ловили свою рибку. Під вечір приїхали до Медики, і візник запровадив їх у свою хату. Тут повечеряли і саме готувалися ночувати, як у хату війшов господар з міліціонером. Усі троє збентежилися, а Роман навіть заклав руку за вилоги піджака, намацуючи пальцями пістоль. Збентеження було безпідставне. Господар саме привів провідника, який мав перевести їх на другий бік сяну. Те, що він служив у міліції, було тільки прикриттям, під яким йому легше було виконувати своє небезпечне завдання. Умова стала така. Вранці поїдуть під водою до села Вільче, по цьому боці сяну. Там у знайомого перечекають до ночі, а вже тоді міліціянт переведе їх на другий бік сяну. Це все коштуватиме їм по 50 злотих від особи. «Я ж також мушу жити», – сказав на закінчення міліціянт. Полагодивши справу з провідником, утрьох пішли до другої кімнати, де господар приготував їм нічліг. Ромко ліг на окремо постеленій широкій дубовій лаві. Тривожні думки не давали йому спокою. Рішаючися на втечу за сян, він не здавав собі справи, що буде там робити, де подінеться, з чого буде жити. Ті 500 злотих, що їх дістав від матері на дорогу, витрачалися в шаленому темпі. Мусить заплатити за цих обидвох друзів, бо вони зовсім без грошей. А втім, Тонько 2 рази заплатив за нього цигарками за підводу. Але тепер був уже спокійний за свою переправу. Перебираючи в думках різні можливості, пригадав собі Зенка Сухоцького, колишнього їхнього квартиранта, який походив з Ярослава. «Це ж по той бік сяну!» – аж крикнув він радісно. «Але чи він ще там? Чи живе ще там його рідня?» Його адресу пам'ятав добре, бо часто носив його листи на пошту. Але чи Зенко вийшов живим із польської тюрми? Десь там за кордоном живе хіба ще також і його старший брат Євген. Але де зустріти його? Далеко після півночі, зморений думками, Ромко заснув. Пізно вранці наступного дня виїхали разом із своїм провідником, що взяв із собою ще одного міліціянта. Приїхали до Вільча, де в знайомого міліціянтові господаря перечекали до вечора. Коли вже добре стемнілося, переправилися на другий бік сяну без ніяких перешкод ні з одного, ні з другого боку. Мали щастя, що попали на доброго провідника. У знайомій для міліціонера хаті в Бушковичах по другому боці сяну Ромко заплатив умовлені гроші провідникові. Тепер мусили вже самі давати собі раду. Поки що треба було переночувати, бо до ранку було ще далеко. Вирішили, що вранці виїдуть поїздом у дальшу дорогу. Ромко до Ярослава, а Стефан і Тонько до Кракова, куди прямувала більшість утікачів. З найближчої залізничної станції в Журавиці була вже наладнана комунікація, і для цивільних людей були доступні місцеві поїзди. Спокійні за своє найближче майбутнє, троє, весело розмовляючи, поклалися в темній кімнаті на розстеленій на долівці соломі. Вранці з допомогою добрих людей та за малою оплатою дістали потрібні квитки і досить вигідно розсілися у вагоні.
Для Ромка їзда була дуже коротка, тривала тільки яку годину. В Ярославі він попрощався зі своїми товаришами і зійшов з поїзда на перон. Розділ 3. Ромко заждав, аж поїзд відійшов, і тоді почув знову якусь дивну порожнечу в душі. Цих кілька днів спільного перебування, спільних невигод та небезпек так поєднали їх трьох, що тепер важко відчув їхній відхід. Ще раз глянув на поїзд, що зникав удалині, і рушив із станції в бік міста. Якогось перехожого запитався, в якому напрямку треба йти, і довідався, що саме є на вулиці, яку шукав. Тоді почав шукати число дому 85. Кілька хвилин ходу і опинився під потрібним йому номером. Його око оцінило зразу, що господарі цього дому заможні та що втримують зразкову чистоту. Дім був партеровий, з 2 великими вікнами на вулицю. Перед вікнами гарний квітник. Через осінню пору на ньому вже не було квітів, але порядок, який тут панував, вказував, що господарі дбайливі. Ромко відчинив хвіртку і стежкою попрямував на заднє подвір'я будинку. По хвилині вагання застукав до дверей веранди. На його легкий стукіт почувся гавкіт собаки, а одночасно у відчинених дверях дому з'явилася молода і гарна, так у думці оцінив її Ромко, пані. «Чи тут живе пан Зенон Сухоцький?» – спитав Ромко польською мовою, не певен у тому, чи в будинку мешкають українці. «Так, а ви в якій справі?» – трохи виклично промовила пані, немов би хотіла виявити всю свою нехіть до Ромкової польської мови. Ромко був приємно заскочений її відповіддю і вже без вагання сказав, хто він та звідки прибув. «Що, зі Львова?» – здивовано промовила пані, повторюючи Ромкові слова, і вже з радісною усмішкою на обличчі докинула. «Прошу, прошу, зайдіть у кімнату. Зенко десь незабаром прийде з бюра». При цьому вона відчинила ширше двері і попросила його в кімнату. «Ви, напевно, сестра Зенка?» – спитав Роман незнайому, заходячи до кімнати, і зараз же додав. «Вибачте, що так нахабно питаюся, але Зенко багато розповідав нам про вас». Молода пані трохи зашарілася, але видно, що їй це було приємно, і вона защебетала. «Так, я сестра Зенка, звуся по мужеві Ангеліна Костюк». Вона легкою ходою заметушилася по кімнаті і безперервно гомоніла своїм дзвінким голосом. «Прошу, роздягніться, ви ж з дороги, може, помиєтеся? Та що ж це я питаюся? Чого ж ви стоїте? Прошу, без зайвих церемоній», – говорила Ангеліна, укладаючи у веселу гримасу уста. «Шкода, що ви якийсь львов'як». Ці слова промовила з веселою кокетливістю і майже на силу потягнула Ромка за рукав до кухні. «Зенко буде вам дуже радий. Він уже віддавна хоче знати, що діється там у Львові. Не раз згадував про вашу родину. Адже він довший час жив у вашої матері і був заарештований разом із вашим братом. А чи маєте якусь звістку про брата? Ні? Ох, яка шкода! Бідна ваша мама. Я співчуваю їй, бо знаю, як наша мама побивалася в той час, коли були заарештували Зенка. Бідна цілими ночами не спала, весь час плакала та нарікала на цей проклятий час, в якому живемо. Що ж, ви не знаєте, що наша мати не живе? Ах, я нерозумна, звідки вам про це знати? Та я також уже вдова». З важким зітханням, ніби якийсь тягар скинула із себе, додала Ангеліна, і на хвилину немов посумнішала. Та цей її настрій тривав лише кілька секунд. Її обличчя знову набрало веселого вигляду, а на устах з'явилася кокетлива усмішка. «Ні, вона таки чудова!» Мигнула в Ромковій голові грішна думка, і він після цього ще більше зашарівся і зніяковів. Бачучи його нерішучість, Ангеліна легко доторкнулася його рукою
і показала на вішак. «Ну, врешті, пане Ромку, чи ви роздягнетеся, чи я маю вам у цьому помогти?» І, не ждучи його згоди, Ангеліна почала стягати з нього плаща. Ромко з якоюсь дивною приємністю піддався цьому насиллю. Ромко в цій хвилині сам себе не міг пізнати. Десь щезла його самовпевненість. Він став якимсь неповоротким, несміливим. І, власне, чого? Можливо, що його заскочило це несподівано щире прийняття, ця безжурна веселість чарівної молодої жінки. Зрештою, він завжди в жіночому товаристві почував себе несміливим, зв'язаним. А тепер? Цей її дзвінкий мелодійний сміх, ця щебетлива мова, ці сині очі. Це все ще більше бентежило його, і він на кожний її запит відповідав короткими реченнями або попросту збував приглушеним умгу. Був збентежений її щирою, неробленою простою поведінкою. Адже він був для неї цілком стороння людина, а вона обходилася з ним немовби вже Бог зна, як давно зналися. Миючися, Ромко з-під лоба поглядав на струнку постать Ангеліни в чорній вовняній сукенці, що ще більше виструнчувала її постать. Русяві буйні кучері з гривкою над чолом надавали її обличчю вигляду молодого дівчати, а легко задертий маленький носик свідчив про веселу вдачу, про яку Роман оце мав нагоду переконатися. При усміху на її щічках з'являлися дві ямочки, які ще більше нагадували Ромкові малого розпещеного дітвака. Але Ромко довідався з її слів, що це вже не дітвак, а зріла жінка, що пережила такий важкий удар, як втрату дорогого чоловіка. Про родину Сухоцьких Ромко знав дещо з оповідання Зенка, але від цього часу змінилося багато, адже минуло майже 4 роки. Ромко знав, що Зенко має молодшу за себе сестру, яка ще тоді, як Зенко в них мешкав, вийшла заміж. Здається, було їй 18 років. Враз Ромко, немов освоївшися з цими незвичайними, а такими приємними обставинами, запитав: «А де ж ваш батько, пані Ангеліно? Чи живе він з вами?» «Так, батько живе тут та працює тепер разом із Зенком в окружному союзі кооператив у місті. Там і мого чоловіка забило під час першого нальоту німецьких бомбовиків на місто, 1 вересня. Але ми тут балакаємо, а чай уже готовий. Прошу до їдальні». Пані Ангеліна взяла посуд і пішла попереду. «Але з вас таки трохи джентльмен», – засміялася Ангеліна, побачивши, як Роман незграбно почав розставляти на столі посуд. Засіли до столу. «Ну а тепер оповідайте, як там у Львові?» – питала Ромка пані Ангеліна. Ромко, зібравши весь свій запас сильної волі, почав розказувати, що пережив та бачив. Вона уважно слухала його, перериваючи часами його оповідання легеньким щудованим окликом «О! О!». Коли Роман скінчив своє оповідання, на дворі почулися кроки, і пані Ангеліна пішла до вхідних дверей, звідки за хвилину долинав спершу її голос, а опісля чоловічий баритон. «Зенку, а в нас гості!» «Що? Які? Зі Львова? Хто? Ей, чому ж не кажеш?» І за хвилину появився в дверях їдальні Зенон Сухоцький. «Ромку, який довгий час ми не бачилися! Як це ти? Просто з дому? Та не може бути! Знаєш, ти мені як з неба злетів. Та про це побалакаємо пізніше!» Радісно гомонів Зенко. «Неля!» – звернувся в бік своєї сестри. «Давай обід! Що це ти здороженого чаєм приймаєш? Що, не хотів? Но, це вже твоя вина, що не вмієш його припросити». «Зенку!» – з докором у голосі промовила сестра. «Я ж бо чекала з обідом на тебе і на тата. А де ж тато? Не прийде? Ну це вже понад мої сили». «Нелю, ти знаєш, що батько не люблять відкладати працю, а її тепер багато», – заборонив тата Зенко.
Мусимо поставити все на ноги, доки дають нам до цього можливість. Як очунюються ті зі сполдзєльні, то нам не вдасться вже охопити цілу округу сіткою наших кооператив. Примітка. Сполдзєльня. Польською кооператив. Кооперативне підприємство. Успокоївши роздратовану сестру, Зенко звернувся до Ромка. А тепер оповідай, що там нового? Як там визволителі? Ромко знову мусив оповідати історію своїх переживань упродовж останніх 2 місяців. Говорив до Зенка на «ви», бо Зенко був старший від нього на 14 років. Зрештою, як Зенко в них мешкав, то він був ще хлопчаком, а й тепер його 19 років ніяк не робили з нього дозрілого мужчину. Ледве легенький мошок стелився йому під носом. Ромко відчував якусь глибоку пошану до Зенка. Зрештою, Зенко не змінився так дуже. Можливо, що трохи схуд та збілів на обличчі, але це наслідок 3-річної тюрми в Равичі, звідки він вийшов напередодні війни. Зате обличчя надалі залишилося те саме, що він бачив 4 роки тому. Ті самі лагідно зарисовані уста, на яких завжди була легенька усмішка. Ті самі сіро-сталеві очі, в яких можна було збагнути велику силу волі. І той самий, ніби трохи блудний, погляд. Був середнього зросту, худорлявий, у рухах трохи нервовий. Скінчивши своє оповідання, Ромко якось несміливо, мов би шукав поради, підсумував. А тепер сам не знаю, що мені робити, де подітися. Втікаючи за кордон, я не мав ясної думки про те, а перейшовши його, згадав про вас і... Це пусте, перервав його Зенко. Ти залишаєшся в нас. Праці є доволі, а мешкати будеш тут. Що? Ні, ні в якому разі сестра не буде перевантажена працею. Пані Неля радісно притакнула братові. Ви, пане Ромку, хіба не відмовите також і моїй просьбі? Розділ 4. За вікнами шаліла хуртовина. Вітер вистогнував дивовижні мелодії, скиглів несамовитими голосами. Мокрий сніг великими пластами вдаряв об шиби вікон, а в кімнаті все далі густішав фіолетовий сумерк, підносився під стелю, підходив до вікна і перемінювався в м'яку сонливу сірість, затираючи контури предметів. У такі сумерки Роман любив самоту. І тепер, лежачи на ліжку у своїй кімнаті, задумався. Ще в молодих роках мріяв, щоб доконати якогось великого вчинку. А тепер, коли прийшла війна, він, мов боягуз, утік сюди, щоб спокійно їсти хліб. Де ж ділися його молодечі пориви? Чи не сором йому так бездільно проживати, тішачись своїм животінням? Правда, нарікати нема чого. Навпаки, він вдячний тим людям, що прийняли його, чужого, в свою хату, як рідного сина. Дістав працю, заробляє, має в що одягнутися, чим прохарчуватися, має дах над головою. І це все зробили для нього цілком чужі люди. А як він їм віддячився? Від першого дня Ромко запримітив, що Зенкова сестра ним зацікавилася. Чув на собі її гарячий палкий погляд, якого намагався уникати. Старався завжди бути в товаристві її батька або Зенка, оминав зустрічей наодинці. Але відчував від перших днів, що довго так не витримає. Хоч показував Нелі свою нехідь, вона брала її за несміливість. При столі, подаючи полумисок, зумисне опиралися цілим тілом на його плече. Кров вдаряла йому в обличчя, і він горів придушеним, небезпечним полум'ям. Вона підсміхалася і ще більше ставала йому на дорозі. У такі хвилини він, як на це лиш дозволяла погода, пропонував Зенкові прохід. Ходили до поблизького лісу, де обидва вчилися стріляти із Зенкового штаєра. Ромко чув велику симпатію та пошану до Зенка.
здогадувався, що той є членом бойової організації, але вроджена соромливість та скромність не дозволяли йому допитуватися. А Зенко був скупий на слова. Він тільки похвально висловлювався про Ромкове уміння володіти ножем та стріляти. Просто захоплювався його трюками з боксу та джиу-джитсу. Зенко з признанням ставився до цього Ромкового знання та сам від нього запопадливо вчився. Після таких вправ їдальня у Сухоцьких завжди мала вигляд кімнати, в яку поцілила бомба. Ромко, втомлений, сідав у глибоке крісло і задоволено поглядав на Нелю, яка, жартуючи, старалася навести порядок у кімнаті. Помагав їй у цьому старий пан Сухоцький, що полюбив Ромка як свого сина. Це був справді щирий і добросердечний чоловік. Своїм трудом, працею спромігся влаштувати собі життя дрібноміщанського громадянина. Можливо, свідомість того, що в минулих визвольних змаганнях не брав участи, докучала йому, і він, щоб направити помилку, старався, щоб часом його син не пішов у його сліди. Був гордий з того, що син сидів у польській тюрмі, та говорив часто: «Ну, такі, як я, прогаяли минулу війну, але ви мусите використати нову нагоду і це направити». Дочку Ангеліну віддав заміж молодою, за намовою своєї дружини, що більше думала про користі від матеріального становища зятя, ніж дбала про щастя доньки. Зате впливу на неї тепер ніякого не мав, хоч вона до батька жалю не відчувала. Недавня трагічна смерть його дружини та зятя ще більше заохотила його до дрібниць домашнього хазяйнювання, як це він часто висловлювався в розмові з донькою або сином. І самовідданістю працював у місцевому союзі кооператив, віддавши йому навіть свою крамницю, що з неї перед війною утримував родину. Можливо, хотів тим заглушити докори сумління. Старий Сухоцький, мабуть, запримітив недвозначну поведінку своєї доньки супроти Ромка, але був для неї поблажливий. Зрештою, вона вже доросла, ще до того вдова. Видно, що така воля Божа. Зенко також часто дотепами звертав сестрі увагу на те, щоб не залицялася до Романа, але вона, відчуваючи спротив Романа, ще завзятіше з ним кокетувала. На тому найбільше терпів Роман. Не міг якось уявити собі, щоб поміж ними дійшло до чогось поважнішого. Боявся такого, бо ж знав, яка велика прогалина між ними. Часто питав себе, що це, власне, є та любов двох молодих людей. На це питання не міг знайти відповіді. Те, що він часто приставав очима до Ангеліни, не міг ще назвати любов'ю. Бракувало тут для нього головного аспекту – почування. Тому боявся зблизитися з нею, оминав її, щоб не заподіяти кривди. Якось одного вечора прийшов із праці, повечеряв, як завжди, пограв у шахи зі старим Сухоцьким та, сказавши добраніч, пішов до своєї кімнати. Зенко був, як звичайно, у роз'їздах, і на цю ніч не сподівалися його. Пан Сухоцький пішов до своєї спальні, а Неля порядкувала в кухні. Роман не міг заснути, хоч згасив був уже світло. Лежав і думав. Тоді саме рипнули тихо двері, і в кімнату війшла Неля. Мала нічні пантофлі на ногах. Запримітив це, бо йшла тихо, як дух, хоч обличчя її не міг у темряві бачити. Хвилину вагалася, а потім раптовим рухом підняла покривало і лягла біля нього. Почув тепло її тіла, голі руки обвилися довкола його шиї, і гарячі губи прилипли до його уст. Заснули аж над ранком. Соромно було йому після того всього на другий день. Старався уникати її погляду, на ніч замикав двері. Болів душею за свій вчинок, бо не знаходив для нього виправдання. Був як людина, що зайшла у сліпий провулок, ненавидів себе за свою слабу волю, за зламання своєї постанови. А одночасно: «А чи так тобі зле?»
Бриніли йому у вухах слова Нелі. Не думай про це, мій хлопчику. І Ромко послухав її поради. Розділ 5. Не маєте чого боятися. Я його добре знаю, говорив Зенко до середнього зросту мужчини, що йшов поруч із ним. Будьте певні, друже, це хлопець відважний, рішучий, а головне, Львів знає знаменито. Я з ним побалакаю, переконаний, що він погодиться, докінчив він, впроваджуючи свого товариша додому. Двері відчинила Неля з окликом. Зенко! Зенко приїхав! Прошу, оце моя сестра, а це пан Ярослав Ведмідь з Кракова. А де Ромко? Заходьте, будь ласка. Зайшли до їдальні, де якраз пан Сухоцький, схвильований партією шахів, сперечався про неслушність мата із своїм хлопцем Ромком. А я тобі кажу, що це неправильно, доводив пан Сухоцький. Але це дурниця, я маю в тебе реванш. І вже удобрухано вигукнув. О, Зенко, а як там дорога? Ось це мій батько, а це пан Роман Терлецький, а це пан Ярослав Ведмідь, ревізор із Союзу кооператив у Кракові, познайомив усіх Зенко. А тепер прошу сідати і трохи перекусимо. Засіли за стіл, на якому появилася досить вибаглива, як на ті часи, вечеря. Їли мовчки, і вже аж при чайку розв'язалися всім язики. Перед вів, як завжди, Ромко, що своїми дотепами та веселим львівським балаком розсмішував до сліз товариство. Примітка. Львівський балак. Міська говірка – урбаністичний лінгвофеномен, що сформувалася у Львові в результаті змішання південно-західних говорів української мови та польської мови зі значними домішками німецької та єврейської лексики за часів австрійського та польського панування. Тату, а ви знаєте, що большевики виповіли війну Фінляндії? Заговорив Зенко, закурюючи привезені із собою німецькі цигарки та частуючи ними батька. Що ж, збраталися з німцем, то тепер здобувають собі вихідні становища до експансії, адже їхній Талмуд заповідає всесвітню революцію, відповів старий Сухоцький. Але кажу вам, що як не завтра, то післязавтра німці таки вдарять на схід. Може, я краще на старість заживу у вільній Україні. Панове, це нісенітниця думати про те, що коли німці вдарять на большевиків, то будуть творити вільні незалежні держави, заговорив досі мовчазний Ведмідь. Їхня ціль – це життєвий простір, якого вони не мають. Зрештою, не випереджуємо фактів, побачимо, як воно буде далі. Наразі вони ніби союзники, то тим більше обережно треба до них ставитися. А як ви, пане Ромку, дивитеся на цю справу? Раптово звернувся Ведмідь до Ромка, впершись в нього своїм проникливим поглядом. Я? Та я особисто, знаєте, то... почав Роман. Та дайте спокій, хлопчині, де йому до політики? Старалася виручити Романа з клопітливого питання Неля. Йому ще при маминій спідниці сидіти, а не в політику бавитися. Не ображай Ромка, взяв Ромка в оборону Зенко. Цей хлопчина сидів добрі кілька місяців у тюрмі і втікав чогось за кордон. А я від себе додам, промовив Ведмідь, що саме такі, як ви, пані Ангеліно, кажете, хлопчики, здобувають світ. Прийде час, коли кожна одиниця нашого народу, від малолітнього до сивого старця, буде потрібна там, де поставить його велика хвилина. Тоді не буде це хлопчина, це старець, а це жінка. Настала тиша. Усі призадумалися. Настрій з веселого зробився якийсь суворо поважний. Мовчанку перервав старий Сухоцький, встаючи за стола. Кому як кому, але мені час уже спати. Маю завтра багато праці, а до того ж завтра ревізія. Звернувся до ведмедя.
Не дай Боже якого клопоту. Добраніч. Нічого страшного, поблажливо махнув рукою ведмідь. Ага, Зенку, звернувся ще батько до сина. Сьогодні ти будеш спати разом із Ромком у кабінеті, а пан ведмідь зі мною в спальні. Нелю, піди постели пану ревізорові та приготуй постіль для Зенка. Чого ти так споважнів раптом? Весело сказала, приглядаючись до Ромка, Неля. Не переймайся, ще до війська не беруть, мій ти хлопчику. Усі якось вимушено розсміялися, і це ще більше збентежило Романа. Виглядав як індик, роздратований червоним кольором. Вийшов, щоб не залишитися самому з Нелею. Довго не міг заснути, передумуючи ще раз усі випадки останніх днів. Був незадоволений своєю поведінкою супроти Нелі і супроти тих людей, що прийняли його під свою стріху. Пізно вночі прийшов Зенко. «Ти не спиш, Ромку?» «Ні, не можу заснути. Не знаю, чим пояснити собі мій внутрішній неспокій. Хотілося б кудись утекти, щось робити, діяти, а не сидіти біля печі та жувати хліб насушний. Зрештою, чого я втік з дому? Вже так мені це буденне життя набридло, що готовий зробити якусь дурницю. Чи не маєте для мене якоїсь іншої роботи, як у цьому союзі?» «Дай уже спокій своїм скаргам», – перебив його Зенко. «Знаю, що в тобі сидить неспокійний дух, і розумію тебе. Зрештою, на цю тему я саме хотів з тобою поговорити. Те, що тобі запропоную, це не обов'язок, до якого я тебе силую. Але час, щоб твій запал до авантюр, пригод, ризику знайшов собі справжню ідейну ціль. Сподіваюся, що це залишиться в таємниці поміж нами. Узагалі раджу тобі бути більше скритим у своїх починах і думках під теперішню пору. Щодо твого прохання, постараюся якось це все уложити. Добре, що ти розпочав цю розмову, вона полегшить мені виконати мій план. А поки що пора спати», – сказав, позіхаючи. «Добраніч». «Добраніч», – відповів Ромко, і у кімнаті залягла тиша. Десь недалеко запіяв спросоння півень. Розділ 6. Сталося так, як цього хотів Ромко. Зенко перевів його до села Ольхівців на завідувача місцевої кооперативи. Трохи кривилася, може і нишком плакала Неля, але рішуча постанова Ромка покінчити раз і назавжди з цією ідилією змусила її погодитися з цим. Найбільше здивувався, певно, пан Сухоцький, але не здержував Романа. Усі щиро прощалися та запрошували Ромка на різдвяні свята, до яких було не більш як 3 тижні. На новому місці Зенко влаштував його добре, познайомивши з місцевим провідником ланки підпільної організації. Ромко членом організації ще не був, та це не перешкодило йому цілою душею та серцем прив'язатися до свого нового товариша. Функція, яку виконував тут провідник ланки, йому імпонувала, і Ромко часто говорив провідникові: «Я хотів би піти з вами колись за кордон». «Можливо, що й підете, але знайте, що це не прогулянка кудись за село або за місто», відповідав на 2 або 3 роки старший за Ромка Володко Бабійчук, студент із Перемишля. Він був учителем у тутешній сільській школі. В організації Бабійчук був ще з польських часів, побував на Закарпатті, звідки вернувся в березневих днях
1939 року, а тепер із своєю ланкою тримав перехідний пункт через кордон. Зенко, мабуть, доручив йому Ромка, бо Володко з перших днів поставився до нього приязно та часто брав його із собою на вивчення кордону. Спостереження на німецькому боці проводили вдень, а совєтську сторону споглядали погідними, ясними ночами. Помалу Ромко зжився з тією для нього таємничою та повною ризикованих пригод дійсністю і почувався у своїм соусі. Працю в кооперативі виконував від нехотя, звалюючи весь тягар бухгалтерії на свою помічницю Ольгу Яворську. Можливо, вона була поінформована про все, бо завжди радо виручала його. Ромко був вдоволений теперішнім життям. У вільних хвилинах запопадливо вивчав німецьку мову та трішки російську. Був 3 дні на свята у панства Сухоцьких, а Зенко відвідував його досить часто, приїжджаючи у різних справах до Володка або до кооперативи. Користувався вантажним автом з кооперативного складу в Ярославі. Шофер також був, мабуть, із своєї пачки, бо, доставляючи товар до кооперативи, незамітно привозив також різні інструкції для Володка. З Нелею Роман буцімто покінчив, та прийшло це йому з немалим трудом. Її несподіваний приїзд після кількох днів їхньої розлуки та зустріч із нею була як ясний промінь у темряві. Пізніше звик і до своєї самоти, і до її частих відвідин. Зима з 1939 на 1940 рік була холодна та сніжна. Землю покрив товстий шар снігу, а цілими днями із півночі дув холодний вітер. Під ногами скрипів на морозі сніг. Володко Бабійчук, переходячи кордон, уже декілька разів брав із собою Ромка. Бачив, що Роман має чималий хист спостереження та досконало орієнтується в кожній ситуації. Раз навіть мав нагоду бути свідком його рішучості та відваги. Було це якось наприкінці січня, коли верталися вже на німецький бік. Безшелесно посувалися лісом у глибокому снігу. Бабійчук раптом став і показав рукою перед себе. Поміж деревами побачив Ромко якусь постать, що швидким кроком ішла по стежці ліворуч від них. Присіли за розлогим дубом. Коли цей чоловік буде проходити стежкою біля них, то безумовно запримітить їхні свіжі сліди в глибокому снігу там, де вони перетяли стежку. Заперли в собі віддих і ждали. Як завжди, були готові на кожну несподіванку. Ромко зняв праву рукавичку, в руці заблищав фінський ніж, з яким уже ніколи тепер не розлучався. Ніч була досить видна. Чоловік в однострої йшов впевнено, мабуть, знаючи добре терен. Раптом помітив свіжо розкинений ногами сніг по обох боках стежки і на хвилинку задержався. Поглянув в один бік, потім звернув у сторону, де вони обидва сиділи. Це хвилинне зволікання було для нього згубним. Один вправний рух Ромкової правої руки, і лезо ножа глибоко застрягло в його грудях. Безвладне тіло прикордонника тихо обсунулося в сніг. Ромко та Володко вискочили за дерева, кожний із готовим до пострілу пістолетом у руці. Від того часу Бабійчук ставився з повагою до свого нового товариша, а Ромко тим часом пізнавав і засвоював усі таємниці прикордонного життя. Почував себе в цій стихії, як риба у воді. Перехід кордону не був ще тоді такий дуже трудний. Була сувора зима, той сян легко можна було перейти. Він покрився товстою кригою, а також не надто пильно була тоді бережена границя по совєтському боці. Щодо німецького, то Grenzschutz не дуже звертали увагу на ці переходи. Примітка. Grenzschutz. Німецькою прикордонна застава. Патруль. Правда, ходили і тут патрулі, були застави,
але, знаючи добре місцевість, можна було легко пробратися на другий бік Сяну. Поки що їхні нічні виправи за кордон обмежувалися пізнаванням терену та засвоєнням відповідних переходів. Звичайно, виходили однієї ночі, а приходили на другу назад. Справді, такі прогулянки коштували їм багато сил, одначе обидва вони мали в своїх щоденних зайняттях своїх помічників чи заступників. Ольга завжди вибачала Ромкові його цілоденну неприсутність у крамниці, а Бабійчук вибирав такі дні, в яких він не дуже був зайнятий у школі, і завжди знаходив заступників, що відбували за нього навчання з дітьми. У час святочних феєрій майже щодругий день вибиралися обидва на той бік. За цей час побували в декотрих поблизьких селах на большевицькому боці і пов'язали їх мережею зв'язків. Часом Бабійчук висилав з не дуже важливими інструкціями Ромка самого, і він добре впорувався з усіма дорученнями. Ромко вже зжився з цією дійсністю. Спершу кожний перехід кордону давав йому багато емоцій. Тепер ішов на холодно, не лякаючися ніякої несподіванки, бо знав уже заздалегідь, що його жде, і як має в кожному випадку поступити. На кулі відповість кулями. Ранять його або оточать, то доб'є себе. Живим себе не дасть у руки. Якщо згине, заступлять його інші. Такий уже закон боротьби. Десь у половині лютого Зенко приїхав автом у товаристві якогось високого мужчини. Зайшов до крамниці, де Ромко з Ольгою були зайняті при обслуговуванні покупців. Якраз привезли до крамниці мило, і покупців було досить багато. Привітавшись, Зенко сказав Ромкові, що він негайно потребує Бабійчука. Ромко післав якогось хлопця по пана учителя, а сам почав помагати шоферові зносити привезений товар. Тим часом Зенко зайшов разом із незнайомим до бічної кімнати, і там ждали Бабійчука. Незабаром Бабійчук прийшов. Зайшов у кімнату і довго звідти не виходив. «Мабуть, буде якась робота», – мигнуло Ромкові в думці. Він не помилився, бо за хвилину Бабійчук покликав його до кімнати. «Ромку, поїдеш із цим другом до Львова», – сказав Зенко. «Дорогу знаєш, усі інструкції подасть тобі Бабійчук. Щасти Боже вам!» На прощання подав кожному руку. «Отже, слухай, Ромку», – почав Бабійчук, коли Зенко залишив їх утрьох у кімнаті. «Слухай і мотай на вус. Підете завтра перед вечором так, щоб як тільки стемніє, ви могли вирушити на кордон. Попровадиш через провалля». Це була зашифрована назва одного з переходів кордону, що їх вони обидва позначили різними назвами. «Правда, воно трохи небезпечне, зате ближче до Кирила». Законспірована хата в одному селі по большевицькому боці. «Там перебудете до ранку, а звідти під водою відвезе вас Кирило на залізничну станцію в Мостиськах. Дальший маршрут уже визначить сам друг рибак». Тут Бабійчук показав головою на приїжджого незнайомого чоловіка. «Про те, як дістанетеся до Львова, я сьогодні поговорю з Кирилом. Назавтра приготую все. Сьогодні піду туди, а ти відпочивай та набирай сили. Щодо зброї, то візьмеш свого штаєра, до якого маєш досить хисту. Дам тобі ще свого віса завтра. Коли вернуся назад, про всяк випадок візьмеш і свої 2 ручні гранати. Не знаю, як довго вам прийдеться бути там, але за тиждень почну висилати кожного дня кількох своїх хлопців, які чекатимуть на вас при переході Діброва. Вони допоможуть вам у потребі. Це все». Ромко попросив рибака, щоб роздягнувся і розгостився. «Будьте як у себе вдома. Я зараз приготую щось на вечерю. Треба набрати сил до завтрашньої прогулянки». Була вже пізня полуднева година. Мовчки пообідали,
а заразом і повечеряли чаєм та хлібом з маслом і досить невміло зробленою яєшнею. Усю працю в крамниці Роман залишив бідолашній Олі. Роздягнувшись, пішли зарання спати, щоб виспатися на запас. Другого дня вранці збудив їх Бабійчук, що прийшов з кордону. Був украй втомлений. Віддав віса Ромкові, а для рибака приніс свій білий дощовик. Ромко мав свій дощовик, що йому подарував був Зенко. Мали одягнути їх поверх своїх курток, щоб не було так замітно на відкритому сніговому полі. Бабійчук поінформував їх, що погода заповідається сприятлива, та що лід на Сяні ще тримається. На кордоні досить спокійно, хоч він ходив на іншу переправу, щоб не зрадити тієї, якою вони обидва мали цієї ночі переходити. Попрощався з обома, побажав їм щасливої дороги і відійшов до себе додому. Ромко з рибаком взялися до підготовки виправи. Чистили зброю, перевіряючи магазинки та патрони. Ромко вимастив вазеліною чоботи, щоб у довгому марші по снігу не перемокали. Приготував компас та свій фінський ніж. Гроші, документи та все інше, що було потрібне в дальшій подорожі, мали дістати у Кирила. На цім їхнім приготуванні зійшов їм скоро день, а вони навіть не помітили, як на дворі стало смеркати. «Нам уже пора в дорогу», – одягаючись, сказав Роман. Вийшли оба з хати, прямуючи на північний кінець села. В'їжджена саньми дорога була ковська та повна брил замерзлого снігу. Мороз був досить сильний. Ішли скорим маршем, щоб зігрітися, бо, вийшовши з теплої кімнати на двір, почали добре дзвонити зубами. Ішли дорогою, що прямувала в бік Журавиці. Мовчали, йдучи побіч себе. Вечір був темний, і годі було розпізнати що-небудь на віддаль кількох кроків. Але Роман дорогу до Провалля знав майже на пам'ять. Поки що не могло бути ніякої небезпеки з боку німецької прикордонної сторожі, бо це була дорога. Про всякий випадок Роман мав при собі посвідку, якою міг довести, що йому дозволено ходити в нічній порі. Усе-таки йшов чуйний та насторожений. Інтуїтивно відчував кожну небезпеку і реагував у ту ж мить. Тому й тепер, почувши далекий шорох мотора, одним духом перескочив придорожній рів та приляг у глибокому снігу на полі. Це саме зробив рибак. По хвилині дорогою проїхав з погашеними світлами мотоцикль із причіпкою. «Ось і перша патруля!» – пошепки сказав Ромко. Підождавши ще хвилину, підвівся. Не верталися вже на дорогу, а пробиралися полями. Ромко йшов перший, у руці тримав компас, а права міцно стискала рукоять відбезпеченого штаєра. Ішли навпростець по глибокому снігу, поспішали, щоб якнайскоріше перейти розлоге, вкрити снігом поле та дістатися до лісу. Кожна мить була дорога, бо на відкритому полі могли їх скоріше запримітити по слідах, що залишалися по них. Якийсь час ішли ще в напрямку на північ, потім при самітньому дереві, що виринало перед ними з пітьми ночі, повернули круто вбік. Тепер Ромко часто споглядав на компас, щоб не втратити напрямку на схід. Довкола ні живого духа, ні голосу, ні світла. Тільки вітер, що якось несподівано зірвався, крутив сипким снігом по полях. Коли йти довший час у цілковитій темноті, мозок починає огортати сонність, і треба сильною волею будити свою увагу. Ідучи, можна тоді продумати чимало думок, провадити в думках розмови і втратити відчуття часу. Підійшли до темної стіни лісу. Крок за кроком продиралися через кущі. Сухо тріскотіло ламане гілля. Ще кілька кроків і стали над берегом кручі. «Ми на місці!» – пошепки сказав Ромко, витираючи зіпріле чоло. «Цим яром вийдемо прямо на Сян!» Обережно, щоб не наробити шуму, почали сходити у яр.
Тут залягла така темрява, що годі було що-небудь бачити на віддаль 1 кроку. З трудом зійшли вниз, і Ромко ще раз глянув на компас. Рушили просто перед себе. Брели по пояс у глибокому снігу, кожної хвилини задержуючись та прислухаючися. Пробрели якихось 500 метрів, і Роман дав знати рибакові, щоб задержався, а сам помалу просувався вперед, хватаючи вухом кожний найменший шелест. Проліз ще кількадесят метрів, і перед ним простелилася широка біла рівнина. Зробилося трохи ясніше. Де-не-де з-поза хмар визирали бліді зірки. З близької віддалі можна було вже відрізнити зариси предметів. Перед ними сян, а там далі ліс і нова небезпека. Притишено псикнув. Через хвилину, мов кіт, приповз рибак. Ромко мовчки рухом голови вказав рибакові другий берег сяну. Цей відповів кивком. Повитягали пістолі, і Роман, зігнувшись, почав довгими скоками бігти через замерзлий сян. За ним у малім відступі біг рибак. Щасливо перебігли замерзлу річку і скорою ходою подалися до лісу. Треба було поспішати, щоб несподівана патруля совєтських прикордонників по свіжих слідах не насіла їм на п'яти. Не відчували холоду. Під струмочками спливав їм по обличчях, а голі руки судомно стискали холодну сталь пістолів. Увійшли врешті в хвойний ліс, де не було стільки снігу, тому ще більше прискорили кроку. Одним духом перескочили витоптану стежку, що нею проходять пограничні патрулі. Вийшли на дорогу, пройшли нею якийсь час, щоб затерти за собою сліди, і побігли знову в ліс. Ромко часто поглядав на компас. Урешті зупинився на хвилину і, поглянувши на годинник, з полегшею сказав: «Ще півгодини і будемо у Кирила». І справді, не минуло й півгодини, як перед ними десь здалека почувся гавкіт собак. Прискорили ходу. Після деякого часу ліс ураз скінчився. Перед ними відкрився сніжно-білий простір рівного поля. «Тут, під деревом, трохи відпочинемо, а тоді треба майже бігом подолати цю рівнину», – прошепотів Роман. «Чорт зна, може, яка біда перестрінути нас під самим селом». По кількох хвилинах встали і попрямували в бік села. Ще кілька хвилин і опинилися на польовій доріжці, якою йти було вже легше. Минули місток і придорожну вербу, по якій Ромко зорієнтувався, що йдуть у правильному напрямку. Підійшли до перших хат. Тепер уже Ромкові не було важко віднайти хату Кирила. Він тільки ночами бував тут, і тому міг скоріше орієнтуватися вночі, як удень. Перейшли попри якусь клуню, перескочили чийсь перелаз, загавкав собака. Врешті Ромко пристанув біля однієї хати і, тримаючи напоготові в правій руці пістоль, лівою стукнув тричі у вікно. Не маючи відповіді, повторив цей стук ще раз. Щось зашаруділо в хаті, і на тлі віконної шибки появилося чиєсь обличчя. «Хто там?» – почувся притишений голос хати. «Це я, Юра!» – відповів Роман. Обличчя віддалилося від шибки, і по хвилині рипнули вхідні двері до хати. «Заходьте до сіней, а я постою трохи в дверях, чи часом яка мара не підглядає», – сказав уже літній чоловік, впускаючи гостей до хати. Це був Кирило. Через хвилину війшов і він, докладно зачинив за собою двері і, впустивши обох до темної, без вікон, комірчини, засвітив нафтову лямпу. «Лягайте тут, я все приготував для вас. Учора був у мене професор і заповів, що ви прийдете. Вранці поїдете саньми до Мостиськ, де вже також повідомлені про вас. А тепер добраніч, спіть спокійно. Досвіта я вас буджу», – сказав Кирило і залишив їх самих. Лягли мовчки на приготовлене леговище і, потомлені важкою дорогою, незабаром твердо заснули. Другого дня ледве світало, як Кирило побудив обох та приніс з собою якийсь одяг.
Це маєте перевдягніться, бо у вашім трохи підозріло їхати до великого міста. Ви, Юр, виглядаєте як який офіцер у своїй шкірі. На ліву руку візьмете оцю червону опаску. Поїдете, як сотрудники робочо-крістянської міліції. Незабаром приїдуть сани, і з вами поїде тутешній участковій міліції. Він своя людина. Ромко вдягнув темно-синього кольору галіфе. На ноги натягнув не тутешнього виробу чоботи, а на плечі накинув якусь уже таки добре поношену куртку з військового сукна зеленкуватого захисного кольору. Куртку підперезав військовим ременем, при правому боці причепив кобуру із вісом, а штаєра вложив до кишені. Примітка. Віс. Віс-35. Польський бойовий пістолет, що випускався з 1935 року. Цей пістолет створили два талановиті польські конструктори Петро Вільневчич та Ян Скшипинський, взявши за основу пістолет Браунінг М1911. Ручні гранати залишив у Кирила. Рибак також передягнувся в якесь зношене лахміття, і вони обидва подобали тепер на сільських парубків. Увійшли в кімнату, де застали Кирила в товаристві озброєного міліціонера. «Оцей ваш участковий!» звертаючись до Ромка і Рибака, сказав Кирило. «А це, Василю, твої міліціонери!» Привіталися і сіли до столу. Настала мовчанка, переривана сьорбанням гарячого молока. Заспокоївши голод, почали розмовляти, що поки що воно якось іде, що десь когось вивозять, що по містах переводять паспортизацію, що щораз більше військових частин стягають до поблизьких місцевостей над теперішнім кордоном. «Час уже вирушати! Маємо 30 кілометрів дороги перед нами!» відізвався врешті малоговіркий участковий. Встали за стола і почали вдягатися. Кирило відвів на бік Ромка і вручив йому кілька совєтських банкнот. Потім вручив йому та Рибакові удостовірення міліції Мостиського району, якими могли скористатися на випадок потреби. У Мостиському відділі міліції мали зголоситися до участкового Скорба, який мав видати їм командіровку та залізничні квитки до Львова. У той час можна було цілком сміло і легко їздити, маючи посвідчення з районових відділів міліції, як її службовці. Усе ще було в стадії організування. Не всюди совєти мали змогу запровадити суворий контроль та списки своїх службовців. Трудніше вже було по більших містах, де відділи міліції перейшли стадію переорганізовування, і там заведено докладний реєстр усіх службовців. Так само перевели були большевики по містах докладнішу чистку місцевих відділів міліції з ненадійного елемента. Рідко кому з тих, хто думав інакше, вдалося залишитися на своєму місці. Про це Ромко довідався згодом. Та поки що в далеких районових відділах міліції були ще всюди свої люди, і він був певний за спокійну та щасливу дорогу. Сани були чудові, і вони під вечір прибули без жодних пригод до Мостиськ. Віднайшли скоро товариша Скорба, що, перевіривши їх, видав їм командіровки і на цю ніч забезпечив їх нічлігом та харчами таки в станиці міліції. Вранці виїхали до Львова. Рибак був захоплений цією справністю, з якою діяла тоді мережа перекидування кур'єрів за кордон, і не мав слів похвали для Ромка. Але Ромко лише знизав плечима і пояснив, що не була в цьому його заслуга. Він був лише виконавцем того, що йому наказав його зверхник Зенко. Це була його наполеглива праця, а також Бабійчука. Без них, напевно, не вдалося б їм так легко і безпечно мандрувати. Зійшли з переповненого поїзда на станції Зимна вода і, минувши контроль
при станційному виході подалися в напрямку на Скнилів. Вийшли на дорогу. Було полудне, день доволі морозний та похмурий. Мовчки перейшли селище, а коли вже минули останні його будинки, Рибак почав розмову. «Досі, друже, ви були моїм провідником, виконуючи своє завдання, з яким ви впоралися досконало. А тепер припадає на мене черга поінформувати вас, яка наша ціль. Сьогодні п'ятниця. За нашим розрахунком, ми прибули один день заскоро, тому на зв'язковій квартирі у Скнилові ми затримаємося завтра цілий день, а під вечір підемо на адресу, що її нам там дадуть. Щодо дальших дій, то я сам не поінформований. Усе це залежить від того, кого зустрінемо на зв'язковій квартирі». Через 2 години прибули на призначене місце. Ромко легко віднайшов квартиру, адресу якої подав йому Рибак. Рибак увійшов додому, залишаючи Ромка на вулиці. По хвилині покликала його до середини якась уже літня жінка. Як виявилося, це була мати друга Мирона Кушніра. Про функцію Романа і Рибака ніхто з домашніх не догадувався, за винятком Мирона, що був одним із чільних членів бойової організації. Мабуть, був уже приготований на їхній прихід, бо в хаті всі їх радо привітали, як старих знайомих. Ромко, тримаючися засад конспірації, не говорив, звідки походить, але в розмові жадібно ковтав усі звістки, що стосувалися його міста. Тим часом Рибак пішов з Мироном в іншу кімнату. Батько Мирона працював у пекарні «Меркуре» і часто ходив до міста. Оповідав про перебіг добровільного голосування за радянську владу, про масові арешти, про вивози населення, про недостачу речей першої потреби, про збільшений транспорт совєтських військ і багато цікавих, а часом навіть смішних речей з побуту наплилої совєтської бюрократії. Уже почало на дворі смеркати, коли зайшов до кухні Мирон і повідомив своїх батьків, що гості залишаться до завтра до вечора. Попросив також, щоб це було в домашній таємниці, бо, як кажуть, тепер і стіни вуха мають. «Зокрема ти, Стефку, сиди тихо», – звернувся до свого молодшого брата. Ще трохи поговорили і пішли спати. На дворі почав грубими пластами падати сніг. Розділ 7. «Кончайте роботу, Софія Миколаївно. Це вже 11 година, а завтра вранці знову видача паспортів на букву «К», – сказав півсонним голосом, піднімаючися за стола лейтенант міліції товариш Єрмаков, начальник паспортного стола в однім з міських районів міліції у Львові. Це був худорлявий, середнього зросту чоловік з обличчям без виразу та великим гостро скривленим носом, що виглядом нагадував дзьоб яструба. Його глибоко посаджені маленькі очі дивилися підозріливо і хижо. «Я зараз уже кінчу, ще лиш цих кілька паспортів проштампую і йду», – відповіла трохи знервовано Софія Яремчишин, 20-літня працівниця в паспортнім столі. «Ну ладно, кончайте, а коли вже будете готові, замкніть шафу і дайте ключі черговому», – сказав товариш Єрмаков, вдягаючи на себе довгу по самі кістки військового крою шинелю. «До свідання!» Він глухо почалапкав у своїх повстяних білих валянках. «До свідання, товаришу начальник!» – нервово відповіла Соня. Ще хвилину підождала, а потім швидко почала пересортовувати вже підписані начальником міліції Бабарикіним паспорти. Відібравши з кожної серії декілька штук, відкладала їх на бік. Потім порахувала і запакувала в малий пакет. «Ще довідки та печатку, і вже буде все», – думала притому, спакувавши все до течки, швидко поприбирала на столі,
а решту паспортів і довідок замкнула в залізну шафу. Тепер поспішно надягнула пальто і шапочку і, загасивши світло, вийшла з кімнати в коридор. «Товаришу черговий, ось вам ключі від паспортного стола», – промовила Соня, кладучи ключі в нього на столі. «Ви щось сьогодні пізніше, як завжди, панно Зосю», – по-польському процідив крізь зуби черговий міліції, участковий Юзеф Білик. «Вам тільки так здається. Добраніч», – відповіла Соня, відчиняючи двері до виходу. «А що, дістали, може, сьогодні тканину, чи, може, цукор або мило?» – запитав Білик, показуючи на напаковану течку Соні. «Та...» – з трудом, шукаючи якогось слова, почала дівчина. «Та це начальник стола постарався для мене трохи цукру», – вистогнала на силу досить збентежена Соня і майже вибігла на засипану снігом вулицю. Ішла скорим кроком, не звертаючи уваги на густий сніг, що йшов безперервно цілу добу. Якийсь важкий тягар немилосердно давив її груди. Чи часом не догадалися? Ще той проклятий перекінчик Білик мусив її зачепити. Чи часом не стрілить йому до голови яка думка, чи не повідомить він начальнику? Коли би якнайскоріше прийшло це завтра, адже Мирон обіцяв, що поїдуть завтра за Сян. Попросив її зробити цю послугу – постаратися про якнайбільшу кількість чистих паспортів з тими довідками та щоб мали власноручний підпис начальника міліції. При цій масовій паспортизації легко було їй відкладати декілька паспортів з кожної серії, а що кожну нову 1000 паспортів підписував та штампував сам начальник міліції, то це ще більше їй сприяло. І вона непомітно відклала понад 600 штук. Догадувалося, що ці паспорти мають послужити тим, що їм міліція відмовилася видати легальні паспорти. Вона сама працювала у міліції під прибраним прізвищем, походила із Ярославщини і перед війною виїхала до Львова, де дістала працю в Маслосоюзі, і тут застала її ця завіруха. Сподівалася, що буде мати змогу вернутися, але коли прийшли до Львова большевики, якось так склалося, що вона затрималася і там. До того і її наречений Мирон вирішив залишитися в місті. Але все те скінчиться. Завтра вони виїдуть за Сян, а там уже інакше життя, ніж тут. Тут на кожному кроці або смерть з нагана, або поневіряння на далекому засланні, з якого визволить людину теж хіба одна смерть. На саму згадку про те тілом її пробігли дрижаки, і вона прискорила кроку. Соня мешкала у передмісті Львова, не більш як півгодини ходу від районного відділу міліції, де працювала. Дім, де жила, був цілком пустий. Дістала його від начальника житлоуправління після того, як вивезли з нього цілу родину колишнього польського поліцая. Про цей дім постарався для неї сам начальник відділу міліції товариш Бабарикін, який лисим оком споглядав на западнічку. Мешкаючи сама, вона часто пропонувала Миронові, щоб цей когось підшукав на помешкання, бо вона боїться самоти на цьому відлюдді та ще в теперішні часи. Він потішав її, що це вже недовго, що це і так не оплатиться, бо ж вони незабаром вийдуть за Сян. На згадку про те «за Сян» Соня зітхнула, пригадавши при цьому свою стареньку матір, батька, рідню. Як вони, бідні, певно, десь журяться, адже від початку війни немає від них ніякої звістки. Але все те вже скінчиться, завтра вона буде в дорозі до них. Скільки то буде радости та втіхи, коли вона з'явиться несподівано в хаті. На мить обличчя їй роз'яснилося радісною усмішкою. Та це була лише одна хвилина. У душі щось гнітило її, щось непокоїло останніми днями. Ще до того ця сьогоднішня зустріч із Біликом. Чи не помітив він чогось?
якось так підозріло дивився при виході на її течку. Ось вже і її дім. Соня на силу пробувала усміхнутися, та з іще більшою тривогою на душі відкрила хвірточку. Хтось мусив бути в хаті, бо крізь заслонені вікна з кухні пробивалося світло. Двері від кухні відчинилися, і в темному коридорчику з'явилася постать Мирона. «А, то ти, Соню? Я вже боявся, що щось трапилося з тобою», – сказав він, помагаючи дівчині скинути засніжений плащ. «Ах, Мироне, яка я тепер цими днями стала нервова. Завжди мені здається, що хтось за мною стежить, ще до того цей білик». «Що сталося?» – занепокоєно перепитав Мирон. «О, нічого особливого», – пробувала усміхнутися Соня. Сперла голову Миронові на груди і, заглядаючи в його очі, докінчила. «Зрештою, завтра ми вже будемо далеко звідси, мій любий. Правда?» «Вирушимо завтра в досвіта. Я ще жду на двох, що прийшли звідти, і ми підемо разом із ними. Тепер, Соню, положися трохи відпочити, а я перегляну твою добичу. Скільки, кажеш, їх є? Аж 600 штук? Повинні бути вдоволені. Там є також 2 виповнені документи, суха печатка до витискування на фотокартках і спеціальне чорнило. Усі інструкції щодо видачі документів знайдеш у цій книжечці, що зверху. Там зазначено, кому з якими знаками видавати паспорти. Мирон, поцілувавши Соню на добраніч, взявся до перепаковування добичі до маленького наплічника. Мав ще доволі часу, бо 2 своїх гостей очікував десь після півночі. Коли б хоч довго не забарилися на сходинах, а то можуть спізнитися до поїзда на Хирів, що на нього він роздобув для них усіх командіровку. Ним оволоділо дивне перечуття чогось, чого не міг ніяк збагнути. І він теж почувався саме сьогодні чогось неспокійно. Можливо, інтуїцією відчував те, що мало статися найближчими годинами. Прикурював цигарку від цигарки, сидячи в глибокому м'якому старому кріслі. Кімнату залягав таємний сумерк від прикритої газетним папером електричної лямпи. Минула північ. З полегшею зітхнув, коли при вхідних дверях почувся умовлений стукіт, і Мирон прожогом скочив відімкнути двері. Перед ним стояли Ромко і Рибак. «Все поладнали?» – спитав Мирон пошепки, впускаючи перед себе обидвох до хати. «Так, завдяки Юрі», – відповів Рибак, показуючи головою на Романа. «Але, здається, треба буде ще раз вернутися сюди для наладнання зв'язків, бо останні облави, вивози та набір до армії прорідили нашу мережу. А як з вами?» – звернувся до Мирона, шукаючи при тому місця, де б відпочити. «Потрібні речі я роздобув. Я готовий. Також Соня мусить іти з нами, так як це було домовлене. Вона вже розконспірована і немає потреби залишати її тут». Ромко за цей час уже вспів вигідно розложитися у доволі зручному кріслі, що з нього перед хвилиною встав Мирон, щоб відчинити їм двері. Його не цікавила їхня розмова. Був вдоволений, що успішно зміг виконати покладене на нього завдання – провідника по місту. Бачив задоволення на обличчі Рибака, хоча в декотрих місцях, куди вони заходили, зустрічали їх неприємні несподіванки. Заставали там зовсім чужих людей зі Сходу. Викручувалися з таких ситуацій просто, кажучи, що вони з якогось то там району міліції для провірки паспортизації. За цих кільканадцять тижнів відсутності Романа в рідному місті настало тут багато змін. Часом не міг навіть пізнати його. Увесь час, ходивши по вулицях, старався оминати ту дільницю, де жили його рідні, хоча одна з конспіративних хат саме була поблизу його дому. Цю візиту залишили на кінець, тобто на нічну пору.
Саме тепер прийшли безпосередньо звідти. Ромко, не звертаючи уваги на присутніх, піддався безвладній дрімоті. Почував себе безпечним у товаристві цих двох старших підпільників. Не запримітив, що Мирон уважно стежить за ним. Це не була якась підозра до молодшого на кілька років юнака, це просто була щира заздрість Ромкових здорових, простих реакцій. Бо Мирон не міг заснути, щось пригноблювало його. «Ви не спите?» – спитав спросоня Рибак, обертаючися на другий бік у своєму незручному кріслі. «Це недобре. Кожна хвилина сну зміцнює нерви. Ліпше спіть, хоч чуйними мусимо бути завжди». Втома зробила своє, хоч мозок працював без упину. Мирон спер голову на ліву руку, що її поклав на край стола, і спав неспокійним півсном. Часто нервово підносив голову і прислухався до сніжної заметілі на дворі. Минали години. У кімнаті панував ще півсмерк, світилася прикрита товстим газетним папером лямпа. Крізь нещільні занавіси вікон продирався сірий світанок. Сніг не переставав падати. Покрите брудно-сірими хмарами небо звільно набирало блідо-сірої барви, творячи на східному обрії ясніші плями. Сильний стукіт до дверей дому, мов електричним струмом, уразив усіх присутніх. Зникла сонність. Усі троє схопилися зі своїх місць, усвідомлюючи вмить загрозу ситуації. Мирон, притуливши палець до уст, притишено псикнув, даючи до розуміння Ромкові і Рибакові, щоб мовчали. А сам узяв у руки набитий пістоль і пішов до дверей. Те, що сталося, тривало всього кільканадцять секунд. Мирон з готовим до пострілу пістолетом у правій руці вийшов у коридор, де вже стрінув пробуджену стукотом Соню. Дав лиш знак, щоб вона відчинила двері. Ромко і Рибак з витягненими пістолями насторожено ждали в кухні. Якось підсвідомо Ромко доторкнувся рукою наплічника, що його вбрав на плечі при першім стукоті до дверей. Тим часом Соня схвильованим голосом спитала: «Хто там?» І притому легенько відчинили двері. Війнуло холодом та снігом, а з ним вдерся в коридор грубий голос начальника міліції Бабарикіна. «Міліція!» У тій такій хвилині в коридорі посипалися постріли з револьвера. Почувся глухий зойк і стогін поцілених людей. Мить вагання від несподіванки, і Ромко, вихиливши за одвірка голову і озброєну штаєром праву руку, випустив цілий магазинок набоїв у сірий прямокутник дверей. Якась велика постать, вдягнена в довгу шинелю, обсунулася на землю. Одним поглядом Ромко оцінив ситуацію. На долівці біля дверей лежало нерухоме тіло Соні. Трохи далі конав Мирон. А на дворі, крізь курган снігу, біля вхідної хвіртки до городу втікали дві постаті, за якими Роман послав ще кілька пострілів із Бабійчукового нагана. Рибак прикляк біля Мирона і розвів руками. Розумів усе. Треба було якнайскоріше вибиратися із цієї пастки. Не сподівався, що аж такий трагічний фінал матиме їхня виправа. Ще один погляд на тіла друзів. Вибігли прожогом із хати в сніжний сірий ранок на вулицю. Десь справа у кінці вулиці почули гуркіт мотора авто. Чиїсь крики когось пришвидшували. У деяких хатніх дверях появилися збуджені несподіваними пострілами заспані мешканці. Обидва бігли, не озираючись, з готовими до пострілу пістолями в руках. На бігу Ромко засунув у ручку свого штаєра новий магазинок. Наган сховав до кишені куртки. Мав до нього стріливо, але не було часу його набивати. Холодний, мокрий сніг бив їм у гарячі спітнілі обличчя. Груди віддихали важко. Ще кілька перехресть, ще кілька закрутів, ціла мережа залізничних рейок, якийсь насип, знову якийсь глибокий рів.
Ромко біг, як молодий сарнюк, довгими скоками. За ним, трохи відстаючи, біг Рибак. «Швидше!» – крикнув на Рибака Ромко і, перескочивши ще один рів, опинився на краю Білогорського лісу. Примітка. Білогорща. Мікрорайон міста Львова. Колишнє село, включене у 1978 році до складу залізничного району Львова, а потім виключене. Розташоване західніше Левандівки, від якої відокремлене лісосмугою. Має малоповерхову забудову та віддалене від спальних районів міста. Урешті вибралися на лісову доріжку, що, хоч засипана снігом, усе-таки давала змогу просуватися швидше. Ноги грузли в мокрому снігу. Сповільнили трохи кроку та попрямували в бік зимної води. Йшли мовчки. «Мусимо змінити маршрут», – заговорив Рибак. «Будемо вертатися старим шляхом. Що за фатальне невезіння?» Якимсь пригнобленим голосом говорив немов сам до себе. Ромко не відповідав, був зайнятий своїми думками. Недавно пережита подія глибоко вразила його. Був ще під враженням блискавичної дії, ще його нерви не заспокоїлися від цієї перенапруги. Бажав якнайскоріше дістатися туди, за кордон. Це не був страх, переляк. Це щось, чого він не міг у своїх думках збагнути, а що його стало непокоїти. Який жаль, жаль після непоправної втрати. Залягла мовчанка. Не переривали її аж до станції в зимній воді. Зберігаючи всі засади обережності, сіли до поїзда, що відходив на Перемишль. Ще кілька годин, ще кілька повних напружених зустрічей із перевірками документів на станціях, і вони щасливо заїхали до Перемишля. Користувалися своєю старою командіровкою, мотивуючи відсутність іншої тим, що, мовляв, доставили заарештованого до тюрми у Львові і їдуть тепер до свого відділу міліції біля Перемишля. Кордон переходили біля села Кругель-Великий. Ромко знав, що там небезпечно, але спішився, хотів чим скоріш бути на другому березі Сяну, тому ризикнув на цей перехід. До села прибули біля півночі і, користаючи із снігової завії, поринули в нічну темряву, прямуючи на захід. Щастя і цим разом їм сприяло. Розділ 8. Надходив теплий червневий вечір. Втомлене, вилиняле сонце закочувалося звільна за обрій, обливаючи своїм помаранчево-червоним промінням чисте, безхмарне небо. Запалало ярким вогнем на верховіттях дерев, освітило стріхи хат, хлюпнуло ще раз золото-пурпуровим промінням угору, здригнулося і згасло. Подув легіт, сколихнулося плесо ланів збіжжя, шепнули, немов затривожено, трави. Хвилі ріки змінили свою золото-червону барву на темний фіолет. Сумерк швидко спеленав усе довкруги. «Ну, цієї ночі мусимо сфорсувати Сян», – заговорив пошепки Зенко, причаївшись з Романом у кущах верболозу над рікою. «Ми і так уже втратили день на спостереження. Часу залишилося мало». «Підождемо ще трохи, аж добре стемніє. Заки місяць зійде, може, вдасться нам перейти і річку, і їхню лінію», – відповів так само шепотом Роман. Залягла мовчанка, і Роман знову потонув у своїх думках. Скільки то змін наступило впродовж цих 3,5 місяців. Вернувшися з тої з трагічним фіналом виправи з Рибаком до Львова, Роман довший час не міг прийти до тями. Розумів його добре Бабійчук, що старався виконувати покладені на нього доручення особисто, так, щоб не тривожити психічно заламаного Ромка. Але Ромко не міг довго всидіти бездіяльно.
Його знову манила повна таємничости та небезпек праця провідника через кордон, і він після довгого відпочинку знову вернувся як товариш виправ Бабійчука. Тепер уже не так-то було легко дістатися туди, до раю. Першою поважною перешкодою був сам Сян, який, що ближче до весни, то ставав усе важчим для переправи. Треба було шукати бродів і безпечних переходів. Знайшли їх у Прохівському лісі, що його Сян перетинав на дві половини. Примітка. Прохівські ліси знаходять на території Волинської області. Залюбки тудою переправлялися, бо з весною ліси покрилися листям, і це зменшувало перешкоду, що нею була річка. Тепер большевицькі застави посилено людьми, по прикордонних селах розташовано відділи війська та погранотрядів. Встановлено першу і другу лінію кордону, між якими часто проїжджали кінні та проходили піші патрулі. Ще до того по всіх пограничних селах розвелася маса сексотів та інших підлих людей. Був це елемент спокідьків села та міста, що наживався на втікачах, здебільша жидах, які втікали з генерального губернаторства до раю. З ними приходилося переправлятися також і Бабійчукові та Ромкові, але після кількох таких переправ вони пізнали ненажерливу захланність цих людців і перестали прилучуватися до груп утікачів. Було безпечніше йти вдвох, бо коли навіть і потрапили у засідку, то так було легше втекти, ніж у гурті людей. Та якось не вдалося навіть передбачливому Бабійчукові оминути своєї долі. На донос місцевого сексота його застукала засідка прикордонників у Кирила. Згинув і він, і Кирило з цілою родиною. Це був важкий удар для Романа. Уся праця на відтинку переходу кордону, якою керував Бабійчук, впала тепер на його плечі. Знав у цій околиці майже кожний кущик, знав кожний камінчик у річці там, де були позначені броди. Не боявся темних ночей, навпаки, в них він ще краще орієнтувався. Саме тепер ждав на таку ніч. Уже кількакратно Зенко нетерпеливо звертався до нього із запитом «Ідемо вже!», але діставав одну і ту саму відповідь «Ні, ще не час». Зенко переконався, що Роман мав, як це він казав, свій час, і тоді, як уже рушив, то йшов без зупинки так, наче б це був звичайнісінький собі прохід. Ромко підсвідомо відчував, коли можна оминути небезпеку і коли треба вирушати. Цих кілька місяців багато його навчило, тому й тепер ждав свого часу. Ніч впала на землю, широко розкидаючи чорне покривало темряви над м'яким, насиченим вологістю краєвидом. Тиша. Чути було тільки плюскіт річних хвиль. Мовчки встав Роман, а за ним Зенко. Почувся сухий, ледве чутний тріск відбезпечуваного штаєра. Продерлися крізь кущі верболозу і швидкими кроками перейшли брід на річці. Брід у тому місці був плиткий, вода не досягала вище колін. Вийшовши на другий берег, видряпалися похилим глинястим схилом нагору та майже бігом вскочили в густий молодняк. Продиралися через ліс добрі 3 години. Роман знав, що ліс тут простягається на кільканадцять кілометрів та що ним можна дістатися до Хирова, звідки далі поїдуть поїздом. Перейшли ще одну лісову дорогу, її перескочили поодиноко. Ромко зорієнтувався, що йдуть у доброму напрямку. Місяць уже зійшов, тому старалися оминати відкриті місця. Роман знав, що вони від кордону майже за 15 кілометрів і що ніхто їх не наздожене. Не могли їх також винюхати собаки-прикордонників, бо чоботи добре натерли собі дьогтем. Це охороняло їх від перемочення, а також від псів. Переконався у цьому, переходячи не раз біля большевицьких застав із собаками.
ні разу не занюхали його. Зенко правду казав. «Знаєш, Ромку, твій засіб практичних відомостей справді великий». Ромко міг, не дивлячися на годинника, сказати досить докладно, котра година. Розумівся на рослинах, на грибах, міг вгадувати погоду. Тепла коротка червнева ніч добігала кінця. Меркли на небі зорі, тільки ранішня зірка зраджувала, що ось-ось на сході підніметься золота заграва, повіє легенький весняний ранній вітерець, розвіє ніч, і на обрії покажеться сонце. Присіли втомлені довгою ходою на м'якому мосі під розлогим дубом. Треба було хоч трохи передихнути після довгого маршу. Голод давався їм знаки, бо вже більш як добу не мали нічого в роті. Добре, що залишили собі ще по кілька окрайців хліба. До найближчого села було, як здавалося Ромкові, яких 5 чи 6 кілометрів. Хоч одягом не відрізнялися від довколишнього населення, все-таки в прикордонній місцевості могли бути підозріння, тому після короткої передишки подалися в дальшу дорогу, оминаючи зустрічі з людьми. Ішли краєм високого листяного лісу, не втрачаючи з ока дороги, що, як довідалися з дороговказу, вела на Хирів. Довкруги мерехтіла зелень, квіти, лунав спів, відчувався життєрадісний чар літа. Золота сонячна злива лилася крізь фіолетовий серпанок ранішньої мряки, стелила золоті плями крізь зелень листя, проблискувала на дні ярів. Сонно клонилася голова після непроспаної ночі. Очі палили вогнем, а повіки мимоволі закривалися. Під час нічного маршу не промовили до себе ні слова. Вночі чути на далеку віддаль кожний найменший шерех, а що вже казати про розмову. Та тепер можна було собі на неї дозволити. Можливо, що й краса цього погідного літнього ранку так очарувала Ромка, що він заговорив першим. «Поглянь, яка розкіш! А жити хочеться! Але чому так важко жити на цій нашій рідній землі? Чому?» «Я не поінформував тебе досі про ціль нашої мандрівки», – діловито перервав його Зенко. «Знаєш, конспірація. Тепер можу тобі сказати. Ідемо до Львова. Там я буду 2 тижні або й трохи довше, але контакт з тобою буду мати або сам особисто, або через зв'язкового кожного дня, точно в 2 годині, біля Великого театру, на правому розі вулиці Скарбківської». Примітка. Вулиця Скарбківської – сучасна вулиця Лесі Українки. День у день, точно 2 година будеш проходити повз цей ріг вулиці, не затримуючися. Якщо я буду сам, тоді буде нам легше побалакати. Коли б я не міг прийти, то до тебе приступить чоловік, а може і жінка із запитом. Чи не знаєте, де вулиця Замкова? Ти відповіси: бічна Театинської. Примітка. Сучасна вулиця Максима Кривоноса. Запам'ятай собі, він або вона назве моє ім'я. Мусиш підшукати собі якусь квартиру у передмісті і не швендяйся без цілі по вулицях. Виходь у місто, коли будеш мати визначену зустріч. Можливо, що я декілька разів не буду в місті. Тоді наші зустрічі не відбуватимуться щодня. Я визначу тобі час. Кажу тобі все те тепер, бо пізніше не буде змоги вільно поговорити. Ага, де ти думаєш знайти квартиру у Львові? Маю приятеля на Збоїськах. Примітка. Збоїща. Також Збоїська. Місцевість у Шевченківському районі Львова, обмежена вулицями Миколайчука, Полтвяною і Богдана Хмельницького. Найпівнічніший з-поміж усіх мікрорайонів міста. Як я втікав за Сян, то він був міліціонером в одному з відділів міліції в місті. А він певний? Так, я за нього певний, як за самого себе. Не так то дуже вір йому.
Видумай яку-небудь причину. Не говори, в якій ти тут справі. Не треба мені цього і говорити, засміявся Роман. Ліс саме кінчався. Починався молодняк з густими кущами малини та ліщини. Виглядало, що це початок села, що лежало в ярузі. Оподалік при дорозі видно було кілька хат. Вийшли з ліса і борозною серед ланів збіжжя попрямували в сторону хат. По другому боці дороги на пасовиську було стадо корів, де-не-де, як біло-чорні цяточки, ворушилися люди по довгих пасмах нив. Над крутим потоком похилилися покручені присадисті верби. Десь почувся гавкіт собак із села. Якісь таємні звуки дрижали в повітрі, немов шепіт полів, немов би віддихала земля. Шумів ліс, що жовтів здалека стовбурами сосон, та знову бриніла дивна, невловима мелодія. Зайшли на подвір'я першої з краю хати. Назустріч вийшла вже немолода жінка, що підозріливо оглянула обох. «Слава Ісусу! Чи не можна б у вас дістати чогось з'їсти? Ми заплатимо!» – почав Зенко. «Слава навіки!» – із недовір'ям у голосі відповіла жінка. «Нічого більше не маю, хіба хліб і молоко». «О, дуже вам дякуємо!» – відповіли обидва нараз. А Ромко відразу запитав. «А не сказали б ви, як далеко ще до Хирова?» Жінка вже лагіднішими очима поглянула на обох мандрівників. «Перейдете вздовж нашого села та вийдете на дорогу, а нею за яку годину будете в місті. А ви звідки?» Побачивши їхнє вагання, скоро зайшла в хату, не ждучи на відповідь. За хвилину винесла добрий кусень висівкового хліба та глечик кислого молока. Обоє присіли на призбі і мовчки втамовували голод. Навіть не завважили, як господиня, побачивши їхній вовчий апетит, зайшла знову до хати і по хвилині винесла ще один здоровий кусень хліба і на тарілці скипку масла. З вдячністю поїли і це, і тоді Зенко подав жінці новісінький 3-рублевий банкнот. Грошей було в них доволі, бо ж не раз приходилося робити виміну товарів на кордоні, а поїздка до Львова вимагала грошей. Щиро попрощалися із жінкою і вийшли на дорогу. Сонце піднялося високо та парило немилосердно, а ліс дихав холодом і манив своєю свіжістю. Зійшли з дороги та, зашившися у глибину кущів, лягли, щоб хоч трохи відпочити. До поїзда на Львів сподівалися поспіти десь близько півночі, щоб бути над ранком уже на місці. Зенко поклався вигідно в кущах ліщини і порадив те саме зробити і Ромкові. Густий чагарник прикривав їх від цікавих очей, а відлюддя хоронило від несподіванок. По хвилині заснули глибоким сном втомлених людей. Ліс бринів від щебету пташок, але вони цього не чули. Прокинулися пізно ввечері. Ліс потонув у темних сутінках ночі. На небі засвічувалися все нові зірки. Встали із свого леговища, випростовуючи змерзлі від вечірньої роси і холоду м'язи. Переклали зброю з кишень за пояс штанів і жвавим кроком попрямували в сторону світел міста, що блимали у присмерку ночі. Розділ 9. Вулиця Жовківська вся потонула в золотих променях літнього сонця. Примітка. Вулиця Жовківська. Сучасна вулиця Богдана Хмельницького. Спека і духота були нестерпні.
Люди ліниво волочили ноги по розпечених від сонця пішоходах. Мури домів дихали жаром. Повільною ходою йшов у бік середмістя Ромко. Байдужим поглядом зустрічав перехожих, не цікавила його їхня боязливість, що визирала з очей, їхня журба за завтрашній день у тому великому місті. Декотрі проходили, притискаючи тремкими руками клуночки з трудом придбаними харчами. Хтось спішно оглядався, ховаючи під полу блюзи плящину. Якась жінка провадила за руку дитину і притискала до грудей шмат тканини. Час до часу прогуділа вулицею автомашина, вщерть набита вояками в синіх кашкетах з червоними отоками. Перехожі, здавалося Ромкові, приспішували тоді кроку, тримаючися подальше від дороги. А коли авто зникало за закрутом вулиці або видніло вже десь далеко попереду, перехожі знову прибирали свій нормальний вигляд. У Ромковій голові снували тисячі думок і нерозв'язаних питань. Душу наповнював гіркий біль. Що більше він усвідомлював собі його, то більше під тягарем його втрачав панування над собою. Чи сподівався він цього, йдучи сюди? Чи усвідомлював собі цю втрату, що його постигла? «Уб'ю, гада! Задушу власними руками!» повторював стиха крізь зуби, йдучи людними вулицями міста. Чув, що не сила йому здержатися від якогось нерозважного вчинку. Чомусь йому здавалося, що життя ніби клітка без даху, завішена в просторі. Побачив це так виразно, що почув скажений біль, розбиваючися об стінки щільно замкненого простору. Прагнув видертися по спинах і плечах цієї метушні суєтного натовпу, щоб тільки дістатися до отвору, що вгорі. Відчував страждання тих, що вже от-от трималися краєчка тієї клітки та дивилися тупим поглядом, в якому застиг страх перед вічною ніччю, що довкола. І не міг держатися на поверхні, скочувався до середини, до своїх особистих справ і кривд, яких зазнав від життя. Не питав «За що? Чому?» Знав, що належить до нації, яку вся ця зараза хоче змести з лиця землі. Але мучило його те, хто посмів. За декілька днів перебування у Львові Роман звик до цих нових визволителів. Знав, що від ворога не можна чекати нічого кращого, але не міг перейти до денного порядку над тим, що знайшлася падлюка, його знайомий Тадзьо Гожиляний, який доніс до НКВД на його матір, і її 2 місяці тому вивезли транспортом на схід. Про це сказав йому Адам Круковський, до якого Роман зголосився, як тільки прийшов до Львова. Адась прийняв його трохи здивовано і зараз у перших словах повідомив про небезпеку. Тадзьо Гожиляний, тепер як участковий одного з районових відділів міліції, мав свій участок у тій дільниці, де жили Терлецькі. Якось навесні цього року при масових вивозах непевного елемента з міста попала у списки до вивозу і пані Терлецька. Тадзьо знав про те, що Ромко та Євген за кордоном, і зробив про це донос до свого начальника. Молодшого Романового брата Володка Терлецького ще взимку взяли до Червоної армії, і його першого та останнього листа пані Терлецька дістала на початку лютого. Був десь у Ленінградській окрузі. Адась розповідав Романові гірку правду. «Будь спокійний, я цій падлюці при найближчій нагоді віддячуся. Я маю фору в свого начальника, якось йому підставлю ногу». Та Роман не міг знайти спокою. Для нього це був страшний удар, якого не сподівався. У першій хвилині якось замовк його інстинкт самозбереження, і він сам відчиняв для себе темну хвірточку смерти. Цілу ніч і цілий день ходив нервово по малій кімнатці в домі Адася. Не обзивався на питання ні Адася, ні його матері. Прийшов в означений день на зустріч із Зенком.
Той від першого погляду пізнав, що з Ромко щось сталося. «Ромку, ми всі в однаковому положенні», – сказав Зенко. «Будь мужній, твоє життя не лише тобі належить». 2 наступні дні пересидів Роман у Адася вдома. Хоч як його тягнуло в місто побачити принаймні на мить знайомі вулиці, рідний дім, не зважився на це, знаючи, що коли б стрінув випадком Тазя на вулиці, без вагання пустив би в нього цілий магазин куль із свого штаєра. Через 2 дні знову мав зустріч, цього разу не з Зенком, а з якоюсь милою дівчиною, що дала йому усне доручення з'явитися на зв'язкову квартиру при вулиці Кубасевича. Примітка. Вулиця Кубасевича. Сучасна вулиця Алли Горської. Знав цю вулицю, а коли дівчина сказала йому номер дому, в уяві побачив кам'яницю. Скільки разів проходив повз неї, поспішаючи до школи, або через її перехідну браму скорочував собі дорогу на бічну вулицю Кентшинського чи на Городецьку. Примітка. Вулиця Кентшинського. Сучасна вулиця Федьковича. Дістав гасло та відзив і попередження бути обережним. Явка ще того самого дня в 6 увечері. Точно за 15:06 Ромко сів у трамвай-вісімку та, проїхавши декілька зупинок, вийшов коло костела Святої Єлисавети. Примітка. Церква святих Ольги і Єлизавети, раніше церква Святої Єлизавети Угорської. Чинна неоготична церква у ГКЦ у Львові на площі Кропивницького, в народі Привокзальній. Церкву збудовано на пам'ять про популярну імператрицю цісареву Єлизавету Баварську, Габсбург, відому як Сісі, дружину цісаря Австро-Угорщини Франца Йосифа І. Нині ця будівля є найвищою в місті, її висота 88 метрів. Стрілки на вежовому годиннику показували за 5:06. Помалу, крок за кроком, без поспіху пішов у сторону згаданого будинку. Перед домом пристанув на хвилину і ніби від нехотя озирнувся в обидві сторони. Пізніше перейшов на другий бік, хвилинку задержався при крамничному вікні і оглядав крикливі оголошення про визволення Західної України. Тоді на вежі годинник почав видзвонювати 6 годину. Ромко пройшов ще раз за ріг вулиці Кубасевича і звідти вже швидким кроком увійшов у браму дому. Кількома скоками вибіг на перший поверх, відбезпечуючи по дорозі свого штаєра в кишені штанів. При дверях на хвилинку зупинився, щоб відітхнути, і енергійно натиснув гудзик дзвінка. По хвилині почулося шарудіння ніг, і в дверях показався юнак, що з острахом поглянув на Ромка. Однак зараз таки простягнув руку і зовсім свобідно сказав: «Прошу дуже, пане Кулик, прошу, зайдіть». Майже одночасно впали з-поза плечей незнайомого слова, що, мов електричний струм, ударили Ромка. «Ета хто?» «Це мій товариш, ходив зі мною до школи», – швидко відповів чомусь дуже притишеним голосом юнак. «Тепер працює в харчпромторзі». Ромко вже не чув останніх слів. Двері, що вели на сходи, ще не були зачинені. Він кинувся сходами вниз. Там панував сумерк. Почув за собою кілька пострілів один за одним. За ним бігло 2 або й 3 людей. За хвилину був у довгому коридорі. Грюкнув за собою дверима важкої брами і вискочив на подвір'я. Перебіг його і через коридор протилежного дому вибіг на людну Городецьку вулицю. З розгону вскочив на східці трамвая, що проїжджав, і вдоволено подумав. Заскоро запитали: «Ета хто?» На кілька секунд заскоро. Аж на квартирі в Адаська здав собі справу, в якій небезпеці був годину тому. Ще раз переконався, що в житті мав дрібку щастя.
Сьогодні йшов знову на зустріч із Зенком. Чи буде він, чи може знову хтось інший? Про те, що з ним трапилося при вулиці Кубасевича, він склав звіт Зенкові зараз же на другий день. Довідався, що вже кілька днів не було чути нічого від зв'язкового, що мешкав на цій квартирі. Щастя, що Романові вдалося втекти і розконспірувати засідку. Приспішив кроку, коли годинник на ратуші почав бити 2 годину. Цим разом знову зустрів Зенка. Привіталися, як старі знайомі, та попрямували в бік Замкової гори. «Ти ще залишишся декілька днів тут, Ромку», – давав йому інструкції Зенко. «Старайся не виходити у місто. Небезпечно. До тебе, на твою квартиру, прийде на другий тиждень дівчина, що буде питатися за Зенком. Відповіси, що Зенко виїхав до Рівного. Після цих слів дістанеш від неї декілька інструкцій, а тоді гайда за кордон. Я теж ще сьогодні виїжджаю туди. Тут маєш трохи грошей, що мені вже не потрібні. Ще раз уважай, якщо не потрібно, не ходи по вулицях. Не наражай свого приятеля, в якого мешкаєш, на прикрі несподіванки, коли б тебе зловили в його хаті. Де думаєш переходити кордон назад?» «Ще не знаю, який зі Львова поїзд зловлю. Постараюся виїхати на Перемишль, а звідти попрямувати на Ольхівецькі ліси», – відповів Роман і додав. «Чую якийсь острах після останнього випадку на Кубасевича. Чи це не ознака, що я втратив панування над своїми нервами?» «Мусиш мати голову на плечах, Ромку», – з докором відповів Зенко. «Старайся переждати цих кілька днів, заспокойся, а потім усіма силами намагайся потрапити назад за кордон. Нам залежить, щоб ми дістали ці інструкції і звіти на тому боці. Шкода, що не можу ще кілька днів заждати на тебе і піти з тобою. Я мушу йти вже». Ще трохи порозмовляли і, потиснувши один одному руки, розійшлися кожен у свій бік. Ромко збіг стрімкою стежкою із Замкового парку і вийшов на вулицю Татарську. Примітка. Парк – Високий замок. Парк на Замковій горі у Львові. Пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення. Парк входить до складу Природно-заповідного фонду України як національне надбання. Ішов додому. Праворуч бігли рейки залізниці, ліворуч стирчали брудні мури кам'яниць. У неохайних кам'яницях сіро-жовтої барви мешкали дрібні урядовці, ремісники та бідні продавці. У флігелях жив пролетаріат, теперішня панівня кляса, що нині ще більше голодувала, ніж колись. Ромко зустрічав жінок з виголоднілими стомленими обличчями, вихудлих брудних дітей, що з гамором гралися на вулиці. В якійсь брамі побачив високого чоловіка в убранні, напевно робленому колись на міру в доброго кравця, а тепер зовсім знищеному. Він стояв з опущеними безрадно руками і глядів безнадійним поглядом перед себе. Трохи далі 2 малі хлопчики бризкали один на одного водою з вуличної помпи. «Чого я так кручуся по цих вулицях?» – думав Ромко. «Це ж небезпечно і проти правил конспірації». Але його тягла до цих вулиць якась внутрішня сила. Нагло, вже біля перехрестя вулиць Сонячної і під Дубом, пригадав собі, що колись, не так-то вже й давно, зустрічався на розі цих вулиць з дівчиною в бронзовому береті, в цитриново-жовтій блюзочці та в темно-бронзовій спідничці, що вона тут десь недалеко мешкала, і що він проводжав її цими вулицями. Пригадав собі, що коли йшов перший раз з нею по цій вулиці, то рахував вуличні ліхтарі, бо дівчина в бронзовому береті сказала, що мешкає в одному з цих домів, зараз за 8-м ліхтарем. Коли залишилося тільки 6 ліхтарів, Ромко хотів щось їй сказати, щось дуже важливе, але не міг сформулювати речення, не міг навіть знайти слів, що висловили б його думки, а ліхтарі зникали один за одним.
У тій хвилині Ромко спостеріг чоловіка, що прямував просто на нього. Він виразно усміхався. Ромко пізнав його відразу. Хотів скрутити в бічну вулицю, але вже було запізно. «Вдам, що його не бачу», – сказав собі Ромко. «Може, якраз мене не пізнає». «А, моє ушанування для пана Романа». Примітка. Польською. «А, моє вшанування панові Роману». З іронією в голосі промовив по-польському Тадзьо Гожеляний, загороджуючи Ромкові дорогу. Хвилину стояли мовчки. Ромко не відповів на Тадзеві слова. Положення і так було безнадійне. Ромкові очі миттю перевірили ситуацію на вулиці. Перевулок світив пусткою гарячої пополудневої пори. Ромко був, як звір, зловлений у пастку. На мить утратив усю ініціативу. Опритомнів аж від Тадзевих слів. «Но, чемі збунтовані, пойдземе!» та від виміряного в його груди Тадзевого револьвера. Примітка. Польською. «Ну, ходімо, бунтівнику!» Свідомість ситуації блискавкою освітила йому мозок. Тут був лише один вихід. Скорчився, присів, зібрав у собі всю силу і кинувся Тадзеві до горла. Схопив його міцно за горлянку, другою ж долонею зловив його руку, в якій той тримав револьвер. За всяку ціну відібрати йому револьвер. Знову один успішний схват за суглоб долоні, вивчений колись на тренінгах боротьби зблизька, тоді ще один зручний, але міцний стиск, і револьвер випаде із зомлілої руки. Але Тадзьо всіма силами видирав руку, і він не міг пальцями дістати її вразливого суглоба. Відхилювався перед настирливим дулом револьвера, давив другою рукою горло ворога, а тим часом Тадзьо кричав, харкотів і бив його кулаком по голові. Кожний удар у насаду черепа відчував, як удар важким каменем. Хтось біг на допомогу, бачачи бійку цивільного змундированим міліціонером. Ромко відчував, що слабне. Чув, що приходить кінець. Не датися. Ні за що в світі не датися. З останніх сил напружив м'язи, пустив Тадзьову горлянку і стиснув обома руками за ціплу довкола рукоятки револьвера Тадзьову руку. Потім викрутив цівку до його грудей, втиснув свій палець у виріз язичка і сіпнув. Грюкнув постріл. Ромкові очі примкнулися, осліплені близьким блиском вогню. Ще побачив, як Тадзьо, розкинувши широко руки, звалився навзнак на розпечений сонцем брук вулиці. «Зараза! Гад!» – з люттю прошепотів Ромко, протираючи осліплені очі. Миттю збагнув усю загрозу ситуації. Звідусіль чути було прискорені кроки випадкових перехожих. Скорим рухом витягнув з-під сорочки свого штагера і пустив коротку чергу в сторону двох чоловіків у залізничних уніформах, які вже майже хватали його простягнутими руками. Пролунав крик. Хтось впав на кам'яні плити. Два інші перехожі, побачивши, що трапилося, вступилися йому з дороги, станувши під муром. Жінка та чоловік, що йшли досі разом, кинулися втікати, кожне в інший бік. Ромко почув револьверові постріли і побіг, не оглядаючися. В одному моменті побачив навпроти себе совєтського командира, що сягав по нагана. Пустив у його сторону декілька куль і вбіг у браму якогось дому. Здавалося, що в темних сінях хтось хоче заступити йому дорогу, крикнув пронизливо, вибіг на подвір'я, перескочив невисокий паркан і, віддихаючи важко, видряпався на залізничний насип. По хвилині був уже на другому боці насипу та зникав поміж городами і вуличками Клепарова. Примітка. Клепарів. Місцевість сучасного Шевченківського району Львова, колишнє приміське село, розташована між вулицями Шевченка з Нижньою Городоцькою,
Джерельна і Єрошенка. Також прилягає частково до Кортумової гори. Центральною віссю Клепарова є вулиця Клепарівська. Розділ 10. Уже пізно ввечері, після блукання по Клепарові, по Великім і Малім Голоску та по Замарстинові, прийшов до Адаська, якого застав до краю збентеженим. Примітка перша. Голоско. Місцевість у Шевченківському районі Львова, розташована в районі стику вулиць Замарстинівської, Варшавської і проспекту В'ячеслава Чорновола. На північному заході та півночі межує з Брюховецьким лісом, на сході із Замарстинівським лісопарком і старим Голосківським цвинтарем. Примітка друга. Замарстинів. Місцевість Шевченківського району Львова, обмежена Замарстинівським лісопарком та вулицями Миколайчука, Липинського і Замарстинівською. Основна вулиця Гетьмана Мазепи. «Ти де блукав? Зрештою, це не моє діло», – почав Адась. «Але чи ти знаєш, що сьогодні сталося? Подумай тільки, хтось шльопнув Тадзя, і то просто на вулиці. Чи це, борони Боже, не ти?» «Шкода, велика шкода, що хтось зробив це за мене», – відповів, ховаючи очі Ромко. «Як ще довго думаєш бути у Львові?» – запитав Адась. «Ще цей тиждень, а може і другий, не знаю. Чи маєш, може, якісь неприємності з матір'ю через мене?» «Ні, борони Боже. Але хіба ти свідомий, що жде мене і мою матір на випадок, якби хто чужий зустрів тебе в мене?» – сказав понуро Адась. «Я не розумію тебе, як ти міг вернутися сюди, де на кожному кроці чигає смерть, або в кращому випадку повільне конання десь у далекій тайзі Сибіру. Але це вже твоя особиста справа». «Адась, знаєш мене не від сьогодні. Я дуже тобі вдячний за те, що мене не розпитуєш, за чим я сюди приїхав. Можеш думати, що хочеш. Одне можу сказати тобі, що я приїхав лише просто з цікавості. Збіг обставин примушує мене ще деякий час задержатися в тебе. Думаю, що проти того нічого не будеш мати». Ромко говорив ці слова з певністю в голосі, так що й сам уже повірив у те, що вбивство Тадзя не було ділом його рук. Жорстока дійсність примушувала його говорити цю неправду, адже Адась усе-таки служив у міліції. Декілька днів минуло від останньої події. Ромко не виходив нікуди, бо не хотів наражати на небезпеку себе, а головно – Адася. Адась приносив щодня якісь новини. Большевики на його відділі міліції шаліли, шукаючи вбивцю Тадзя, якому влаштовано величавий похорон. Часто приносив місцеві часописи, але в них, крім пустих фраз комуністичної пропаганди, нічого більше не було. Даремно Ромко шукав звісток про незвичайні випадки в місті. Його цікавило те, що сталося кілька днів тому. Сам собі дивувався, чого його думки кружляють довкола цього випадку з Тадзем. Невже ж обізвалося в ньому почуття жалю? Може, совість гризе? Сумління? Помалу насувався вечір. Від напіввідчиненого вікна приємно віяло вечірнім холодом. Ромко нудьгував. Уже не знати котрий раз перегортав сторінки історії ВКПБ, що її приніс додому Адась. Раптом на дворі почулися чиїсь кроки. Ромко схопився з бамбетля, на якому лежав, і вклав свого відбезпеченого штаєра в кишеню штанів. Примітка. Бамбетль. Лавка-ліжко, яка розсувається для спання та складається для сидіння. У долоні почув вогкість мастила, що ним недавно чистив його. По хвилині почувся легкий стукіт у двері, і Ромко розпізнав притишений шепіт Адася. «То я, Ромку, Адась!» «А, вітання!»
Відчиняючи двері, звернувся Ромко до нього. Я вже за тебе був неспокійний. Знаєш, щось останніми днями почуваюся недобре. Щось влізло в мою душу, якесь почуття самотності. Ромко з трудом, якось дивно глухо вимовив ці останні слова. Ти знервований, старався заспокоїти Ромка Адась. Для такого, як ти, отаке сидження вдома не дуже приємне. Не знаю, в якій справі ти тут, це не моє діло. Краще настав примус та звари чай. Адась сів за стіл і почав шукати у шухляді свої цигарки. Вибач, нудьгуючи вдома, я навчився вже курити, винувато сказав Ромко, запалюючи примус. Це дрібниця. Маю ще запас польських махоркових у маминій шафі, заспокоїв Ромка Адась і нагло цілком несподівано докинув. Ромку, а ти часом не знаєш Зенка? Ромко на це питання онімів. Добре, що був обернений плечима до Адася, і той не міг помітити зміни на його обличчі. Буцімто сягаючи за хустинкою до носа і міцно стиснувши рукоять штаєра в кишені, Ромко обернувся до Адаська і старався надати голосові байдужий тон. «Якого Зенка ти маєш на увазі?» – запитав. «Ох, вибачай, чи тут живе Зенко?» – запитав ще раз Адась умовленим кодом. «Ні, виїхав до Рівного», – з полегшею відповів Ромко і, вже сміючись, додав. «Маєш щастя, Адасю, якщо б ти хоч на словечко змінив код, то вже тепер стукав би до святого Петра. І ти б мене, свого щирого приятеля, послав на Йосафатову долину?» Примітка. Йосафатова долина – християнська святиня Поділля. Знаходиться поблизу села Голинчинці Шаргородського району Вінницької області. «Ех, братику, не вірю!» Вже зовсім поважно, немов здригнувшись від несподіваного удару, спитав Адась. «Цілком поважно, не жартую», – споважнів нагло також і Роман. «Зрештою, мою вдачу ти добре знаєш, а останні місяці мене ще багато змінили. Я залишив давно романтику. В тих обставинах, в яких ми тепер живемо, мусимо рахуватися з усіма можливостями. Я вже давно усвідомив собі, що слово «вбивця» має двояке значення. Раз злочину, а раз обов'язку щодо своєї батьківщини. Але як мало нас ще. Мало таких, що свідомі цього. Я гордий з того, що бачу тебе, Адасю, в наших рядах», – продовжував із запалом Ромко, дивуючися сам цим гострим, твердим словом, що падало з його уст у цій маленькій кімнатці у передмісті гордого Львова. Можливо, що цих кілька днів його примусової самотності, в яких обміркував так багато суперечних думок, допомогли йому скласти оцю провідну думку в його балаку. А що вони набрали такої форми, то сам Ромко не знав, не міг догадатися, яким чином він дійшов до цього висновку. Можливо, трагедія в його рідні, цей драматичний і такий несподівано скорий акт помсти, примусив його призадуматися і усвідомити собі, що це не лиш помста за особисту кривду, що все те, що він досі робив, чим жив, це не лиш авантюрницьке прагнення пригод та небезпечних і емоційних вражень. Це щось інше і більше. Це той підсвідомий, стихійний вияв волі народу, що бажає врешті стати паном на своїй землі. Це вияв помсти ворогові за його віковічне поневолення. І Ромко, кладучи сильний натиск на кожне слово, твердо, з гордістю повторив ще раз. «Так, Адасю, я гордий з того, що ми, ці напівзденаціоналізовані, ці погорджувані нашим селом львівські батярчуки, зуміли знайти правильний шлях». Примітка. Львівські батяри. Львівська субкультура, яка існувала із середини 19-го до середини 20-го століття. Назва батяр, ймовірно, виникла від угорського «бетяр»,
що означає особу, яка має дивні погляди і робить непередбачувані вчинки, авантюриста, гульвісу. Що ми зуміли вийти зі сліпого завулка національної несвідомості? Це не важно, що дехто з нас призабув навіть свою батьківську мову. Не наша це вина, ані наших батьків. У жорстокій борні, що ведеться за наше визволення, ми своєю кров'ю засвідчуємо свою національну приналежність. Запала на хвилину тиша, переривана булькотінням води, що кипіла на запаленому примусі. Поволі, мов втомлений важкою працею, підвівся Адась та заходився біля чаю. Був під враженнями щойно почутих слів щирої, незаперечної правди. Не хотів питатися, але хотів знати підтвердження своїх здогадів, тому стиха запитав. «То ти його вбив?» «Так. Якось то так дивно і несподівано сталося», – відповів майже нечутним шепотом Ромко. «А де ж ті папери, що ти мав передати мені? Хочу ще завтра вранці вирушити за кордон», – додав, звертаючи розмову на іншу тему. «Я маю їх з собою. Повечеряємо, ти переспишся, а я маю сьогодні нічне чергування. Завтра вранці зможу відпровадити тебе на двірець. Самому тобі було б важко купити квитки на поїзд». Адась застелив стіл і поставив на ньому запалену нафтову лямпу. Непомітно надійшла ніч. Небо засіялося мережкою зірок. Сріблястий місяць заглядав до вікна. Ромко не міг заснути, хоч північ уже давно минула. «Ах, щоб уже скоро день настав, щоб у кінці вирушити в зворотну дорогу», – мучився серед тривожних думок. Урешті на сході почало сіріти, і тоді раптом у тиші передміської вулички почулися чиїсь швидкі кроки. Ромко насторожився. Адась ще з вечора пішов на чергування і мав прийти десь аж близько 8 ранку. А це лише 3 година. Якесь недобре передчуття огорнуло Романа. Він почав скоро одягатися, сховавши при цьому на грудях пакет з інструкціями. З готовим до стрілу револьвером, м'якими, мов кітка, кроками підступив до вікна. Крізь немиту шибу маленького віконця веранди побачив, як швидким кроком у сторону Адасевого дому ішов хтось у міліційній формі. Ще хвилина, і рипнула хвірточка. Потім почувся легкий стукіт у двері. Роман не обзивався. Тільки в тиші роздався легкий тріскіт від безпечуваного пістоля. «Юську!» – почувся тихий шепіт за дверей. «Юську, я від Адася!» І знову нетерпеливий стукіт у двері. На звук свого прибраного прізвища, яким кликала його своя братія, Роман, не зводячи вказівного пальця правої руки з язичка пістоля у кишені штанів, відчинив двері. «Здрасте! Ето ви, Юсько? Я Серйошка, Сергій Василенко», – почав російсько-українською мішаниною прибулий. «Мене послав з етой бумагою Адам. Адам попався, понімаєте?» Докінчив якось безрадно і подав Романові аркуш паперу. Ромко, не змінюючи позиції, за одвірка простягнув ліву руку і скоро пробіг очима по закарлючках Адасевого листа. «Юську, всипа, я кіблюю, дралюй на зелену, цей гранат блят, клапух». Це мало людською мовою означати: «Ромку, зрада, я заарештований, втікай за кордон, цей міліціонер свій, Адась». Ромко зорієнтувався, що цей міліціянт – це Василенко, про якого Адась згадував як про свого доброго знайомого. Тому, звертаючись до нього, запитав: «Що сталося з Адамом? За що його заарештували?» «Розкажу вам усе по дорозі, а тепер чим скоріше втікайте звідсіля, бо кожної хвилини можуть прийти сюди на обшук його квартири. А чи Адама мати вдома?»
Ні, ще вчора після полудня пішла в чергу за мануфактурою. Не знаю, коли повернеться. Заходьте в хату, я дещо візьму з собою їсти. Може, ви нап'єтеся чаю? Вступаючи до кімнати, спитав Роман. Ні, прошу вас дуже, наполягав російською мовою Сергій. Спішіться, бо часу обмаль. Ви самі мусите дістатися глухими перевулками за місто, бо я його ще так докладно не знаю. Я маю вам лише товаришити. В такій ранній годині не дуже то безпечно самому блукати вулицями. Вибирайте якнайкоротшу дорогу. Ромко зайшов у кімнату, випив учорашню холодну каву, взяв у кишеню кусень хліба та шматок ковбаси, кілька коробок червоних прапорів, що їх Адась учора ввечері витягнув з материного сховку, сірники, а на кінець встромив у кишеню 4 польські яйцеподібні гранати. Примітка. Червоні прапори. Марка цигарок. Примкнувши щільно двері та затріснувши на них колодку, рушив із Сергієм у дорогу. Ішли жвавим кроком болотистими небрукованими вуличками на захід у бік Замарстинова, немовби втікаючи від дня, що вже почав показуватися на сході срібно-золотистими променями сонця. Місяць уже зайшов, і сірість блідла в повітрі щораз більше. Величні контури кам'яниць виринали із сумерків, окутані клубами сизої імли, а вуличні ліхтарі в довгих рядах горіли блідо-зеленкавим сяйвом, неначе зірки, завішені на перлово-молочній портьєрі. Ромко йшов і вдивлявся в невиразну панораму рідного міста, до болю відчуваючи, які йому рідні оці знайомі контури гордого Львова. Одночасно він спокійно і з увагою слухав Сергієвого оповідання. Учора ввечері, коли Адам Круковський прийшов на чергування, несподівано викликали його до начальника розіска у відділі міліції, і після довшого допиту роззброєного привели на дежурку, де Василенко мав службу вартового. У хвилині, коли у приміщенні не було чергового участкового, Адам коротко розказав Василенкові, що з ним сталося, та просив передати Романові записку. Його заарештували через донос за націоналістичні ухили, і доля його була визначена. Роман мовчав. Перейшли передмістя Замарстинів та рушили в напрямку Клепарівського лісу, що майорів у далині. При останніх домах передмістя Ромко попрощався з Сергієм, бо дальша дорога безпечніша і не було потреби, щоб Сергій наражував себе. Сердечний стиск рук, і розійшлися в протилежні сторони. Роман звернув на польову доріжку, прямуючи у бік недалекого лісу. Ішов, не відчуваючи нічого, крім якогось легкого здивування в душі. Такий був тепер спокійний, такий опанований, що йшов автоматично. Ранішня мряка, що стелилася над землею, проймала його холодом до кісток. Світанок ставав щораз ясніший. Небо із мутно-сірого ставало чистим блакитним, а на сході крізь імлу почало рудіти. Невиразний шепіт нісся від загонів збіжжя і від чим далі чіткіших обрисів лісу. Світ, мов величезна миска, наповнявся біляво-рожевою барвою світанку. Чорнява зелень, каміння, земля – все було покрите росою, мов би потом після кошмарних снів. Ще довкруги панувала незглиблена тиша, але в ній можна вже було вичути всі нап'яті струни щоденного гомону, що лиш чекали, аж на них заграє сонячне проміння літнього дня. Коли Ромко вийшов на вершок Клепарівського узгір'я на Янівському цвинтарі, оглянувся позад себе і побачив на сході великий круг червоного сонця, немов би зіницю ока, задивлену у синій світ. Зупинився, вражений цією несподіваною красою. «Боже, який прекрасний, який незрозумілий, який складний твій світ!
прошепотів із подивом і пустився в дальшу дорогу. Розділ 11. Непомітно насувався вечір. Праворуч за лісом на узгір'ї заходило кривавою пурпурою сонце. Земля і ліс жаготіли спекою дня. Повітря було пересичене запахом живиці та лісового зілля. Десь удалині, на півдні, майоріли сині Карпати. Ромко лежав у кущах на краю лісу, недалеко польової дороги, що вела в село. Знав його добре, але не важився за дня заходити до нього, щоб несподівано не натрапити на прикордонні застави або патрулі. До Сяни було не більше 2-3 кілометрів. Ждав, коли западе сумерк, а тоді подасться на знайому йому квартиру у цьому селі і від одного свого хлопця довідається, чи не сталося в останніх днях щось надзвичайне. Довгий, майже в цілості пішки у 2 днях пройдений шлях від Львова сюди, до цієї пограничної смуги над Сяном, добре втомив Романа. За винятком 2 підвод, що їх зустрів під час своєї мандрівки, які підвезли його декілька кілометрів, ці понад 100 кілометрів дороги він пройшов пішки. По дорозі уникав залюднених місцевостей та битих шляхів. Орієнтувався здебільша по сонці, а коли траплявся якийсь дороговказ, орієнтувався по ньому, тримаючися місцевостей при головному шляху Львів-Перемишль. Знав майже на пам'ять усі ці села. Часто по дорозі відпочивав, щоб не тратити сил. Якось увесь час йому щастило, і він з полегшею відітхнув, коли сьогодні над ранком дійшов до цієї знайомої місцевості. Зашився глибоко у придорожні кущі і пролежав тут аж досі. На землю зійшла чорна непроглядна липнева ніч. Ромко відбезпечив штаєра, приготував у кишені ручні гранати, полапав рукою пазуху, а коли почув під пальцями шелест паперу, заспокоївся і докінчив їсти кусень висівкового хліба, що йому ще залишився. Обережно висунувся зі свого леговища. Очі, звиклі вже до темряви, почали розрізнювати контури зустрічних предметів. Ще зрання намастив свої чоботи дьогтем, що його дістав від селянина, з яким їхав на возі. Тепер не боявся собак-прикордонників. Без шелесту, мов тінь, оминаючи всі перешкоди, Ромко йшов у знаному йому напрямку. Давно вже зійшов з дороги та прямував навпростець. Місцевість була йому добре відома, тому і не боявся заблудити. Ще лиш кілька кроків ділить його від мети. Ось у сутінках ночі виринають знайомі контури будинків. На хвилину зупинився, уважно прислухаючись. Нічого підозрілого. Обережно підійшов до клуні і раптом завмер. Інстинктивно відчув поблизу чиюсь присутність. Вп'ялив очі у чорну пітьму, яка залягала сад. Звідти раптом почувся голос. «Стой! Руки вверх!» Ромко майже одночасно натиснув на спусковий гачок штаєра, і темінь ночі прорізали 2 блискавки вогню. Ще раз і ще раз натиснув на курок. У відповідь почув крісовий постріл, пасмо вогню лизнуло пітьму. Хтось застогнав. Ромко тихо, без зайвого шуму, зробив кілька кроків, віддаляючися від зрадливих будинків, а потім, мов стріла, помчав униз саду. Кілька секунд пізніше темряву прорізало світло ракети. Ромко задержався на мить під деревом і оглянувся. Біля будинків метушилися озброєні люди і бігли в його напрямку. Тоді вийняв лівою рукою з кишені ручну гранату, відгриз зубами забезпечене кільце і з розмахом кинув їм під ноги. Ще секунда, і нічну тишу прорвав глухий вибух. Почулися нові зойки, крики, прокльони. Ромко щосили побіг навмання. Пліт, якась огорожа, лан збіжжя, кущі, тернини, то знову якийсь яр,
Знову якась перешкода, яку поконав, і врешті спасенний ліс. Десь там позаду крик, стукіт кінських копит, гавкіт собак. Ішов досить довго, не знаючи напрямку, але весь час тримався лісової гущавини. Глянув на годинник, було вже далеко по півночі. Не знаючи, де знаходиться, рішився решту ночі перебути в лісі, а зорієнтувавшися за дня в терені, наступної ночі проскочити на другий бік Сяну. Коли до світанку було вже не більше 1 години, натрапив на досить широкий пояс вирубаного лісу та свіжо виораного поля. Зміркував, що знаходиться не більше 1 кілометра від річки у прикордонній смузі. Обережно виглянув за кущів на обидва боки, а не помітивши нічого підозрілого, вернувся в гущавину і старався йти по змозі просто від ріки. Переходити заорану смугу тепер не наважився, знаючи, що залишить за собою сліди, а після вчорашньої пригоди, напевно, на цілому відтинку в цій місцевості наказаний алярм. Роман не сумнівався, що вчорашня пригода не була випадковою. Він уже навчився розрізнювати між випадковими та спеціально організованими засідками. Чи знову, може, якась зрада? Майнула в його голові думка. Треба бути дуже обережним. Зашився в глибину густого ліщинового куща і там рішився переждати цілий день, щоб уже під ослоною ночі перейти кордон. День волікся дуже поволі. Хотілося їсти і пити. Єдиною розрадою було те, що, маючи кілька цигарок, викурив їх за цілий день цього безперервного напруження. Коли хотілося йому спати, курив цигарку, щоб не застукали його під час сну. Його здогади щодо алярму на кордоні повністю підтверджував той рух, що панував цілий день довкруги нього. Було чути вигуки людей, гавкіт собак, гудіння автомашин, що проїжджали по лісовій нерівній дорозі. Коли звуки наближувалися, Ромко непорушно лежав у своєму леговищі з приготованим у руці пістолетом та ручними гранатами. Мав ще їх 3, зачеплених за пояс штанів, а 2 запасні магазинки куль тяжіли в лівій кишені його сорочки. Щойно, коли все довкола окутали чорні сутінки ночі, Ромко відважився випростуватися у своєму леговищі. Якийсь час прислухався, а потім встав, перевірив пістоля, поправив на собі одежу та несвідомо торкнувся рукою грудей, щоб переконатися, чи не згубив де пакета. Поволі безшелесно почав придиратися крізь кущі на захід. Ішов навпростець, стараючися триматися одного напрямку. По якомусь часі вийшов на відкритий терен, а під ногами почув зорану землю. Перед ним простягалася прикордонна заорана смуга, за якою в темні ночі бовванів чорною стіною ліс. За ним була ріка. Це був Сян. Хвилину прислухався. Оглянувся на оба боки, поскільки ніч на те дозволяла, і одним духом перескочив заорану смугу. Задержався аж на другому боці, придавлюючи в собі приспішений віддих і биття серця. Був уже на краю лісу. Перед ним ще була лісова дорога, а за нею шумів своїми бистрими хвилями Сян. Серед темної літньої ночі плесо ріки переливалося чорними відблисками. Ромко не наважився перейти дорогу та зблизитися до ріки у відкритому терені. У цьому місці берег творив досить високий обрив. Почав просуватися вздовж дороги краєм лісу, сподіваючися, що дорога доведе його до броду. Ішов обережно, крок за кроком. Всюди було тихо. Кілька разів приставав і прислухався. Раптом під ногою трісла суха галузка, і в ту ж мить роздався різкий голос. «Стой!» Майже одночасно впали постріли. Користаючись з метушні і галасу, що щинилися перед ним, Ромко вийняв ручну гранату, відбезпечив її, переждав приписані 3 секунди
і кинув у сторону заалярмованої застави. Ще секунда, і нічну тишу заворушив глухий вибух, до якого долучився і ромковий штаєр. Випоров цілий магазинок у бік кущів, де впала граната, і на бігу вбив у приймач новий магазинок. Проскочив дорогу і з розмахом пірнув у студенній хвилі сяну. Занурився спершу глибоко у воду, а потім довгими вимахами рук почав перепливати ріку. У цьому місці сян був досить глибокий, але, на щастя, не дуже широкий. На березі лунали постріли, прокльони, крики, гамір, гавкіт собак. В одному моменті почув за собою глухий хропіт, а з ним уриваний гавкіт вовчура. Обернувся і лівою рукою зловив за долішню щелепу собачу морду. На руці відчув гострий біль від собачих ікл, що в'їлися в його долоню. Стиснув міцно щелепу у жмені і, не перестаючи плисти, старався якнайглибше тримати собачу голову під водою. Ще кілька метрів і лівий берег сяну. Кущі, а за ними ліс. Десь праворуч і ліворуч почулися голоси німецьких прикордонників, стривожених нічною стріляниною на їхньому відтинку. Ромко з трудом виліз на берег. Лівою рукою не міг рушити. До неї, як п'явка до живого тіла, причепилися щелепи мертвої вже собаки. Вийняв свою руку з її пащеки і, незважаючи на втому, скочив у гущавину лісу. Був уже найвищий час, бо німецькі прикордонники якраз бушували в поблизьких кущах, освічуючи їх батарійними лямпочками. Рештками сил Ромко біг навмання крізь гущавину, щоб лиш подалі від кордону. Раз по раз спотикався об коріння дерев, кілька разів падав і болюче стовк коліно. Не зважав ні на що. Затиснув уста і, попри біль у цілому тілі, біг у нічній пітьмі вперед. Був увесь мокрий, а до цього ще й ніч була темна, хоч око виколи. Рішився пройти ще деякий час, а тоді переждати до ранку десь у гущавнику. Стрілянина і галас на другому боці сяну вже вщухли, і довкола царила тепер тиша. Повітря було душне, збиралося на бурю. Ромко навіть не помітив, як його хід ставав щораз повільніший, а ноги вгиналися в колінах від утоми. Незабаром ліс порідшав. Проминувши останні кущі, він вийшов на узлісся і став як укопаний. Перед ним на тлі чорної ночі туманними хвилями плила річка. Невже сян? Почуття безпорадності заволоділо Романом. Він безсило опустився на землю і зітхнув. Заблудив. Відбігши від річки, кружляв по лісових вертепах і тепер знову опинився над річкою. Лише сильна воля та свідомість, що попадає в небезпечну паніку, примусили його спокійніше обміркувати своє становище. Треба тільки вийти десь на дорогу, і ліс втратить свою гнітючу таємничість. Кожна хвилина могла бути вирішальною, адже не може сидіти тут до світанку. Над людським зусиллям волі він випростувався і, хитаючися, рушив знову в гущавину лісу. Сили залишили його. Від нервового напруження зникло почуття голоду, але виснажене тіло відмовлялося працювати. Чи зможе він вибратися з цього лісу? Так, він мусить вийти з нього. Він мусить доставити Зенкові те, на що той покладав стільки надій. Адже він дав слово. І Ромко, незважаючи на свою втому, просувався далі вперед. Раптом верховіття дерев сколихнув вітер. Зашелестіло листя від спадаючих грубих крапель дощу. Ще хвилина, і на ліс хлинула злива. Нічну темряву прошили білими, синіми і золотими ниточками блискавиці. Десь вдарили громи. Луною покотився їх голос по вертепах. Розшалілася буря. Серед зливи лісовими нетрями йшов до краю втомлений, виснажений Роман.
Розділ 12. Кімната, в якій тепер жив Роман упродовж кількох тижнів, була знову тією самою кімнатою, де він уже раз мешкав. Кімната в домі Сухоцьких. Той самий вид з вікна на маленький затишний садок. Те саме невибагливе, але зі смаком підібране устаткування. Ромко прокинувся. Очі його спросоння блукали по стінах, поглянули у вікно. Перші промені вересневого сонця продиралися крізь верховіття яблуні, з якої звисали доспілі яблука. Боліла голова, наче б хтось стиснув її кліщами. Ліва рука неприємно задеревіла. Вчора пізно пішов спати, розмовляючи до далекої півночі із Зенком, а проклята контузія нагадувала про себе. «Вже пізно», – подумав, але одночасно пригадав собі, що йому зовсім не треба ще вставати. Адже сьогодні аж пізно-пізно ввечері виїжджає у далеку невідому дорогу, щоб почати нове життя. Власне, не починати, бо ж продовжуватиме його, хоч може у зміненій формі. «Маю таке щастя», – мигнула в його голові радісна думка. Адже так близько смерти був тоді, коли в цю ніч, смертельно втомлений блуканиною по лісі, без пам'яті впав при якійсь дорозі. Тільки щастю завдячував, що тоді підобрали його з дороги селяни, які вранці йшли в поле на роботу. Це ж так само могли бути німецькі прикордонники, які стерегли дорогу. Але видно, що так мало статися. Видно, що ще не прийшла його хвилина вмирати. Тут, у Сухоцьких, радо і щиро заопікувалися ним знову. Кілька днів лежав без пам'яті, гарячкував, але його молодий організм при доброму піклуванні Сухоцьких поборов усі небезпеки. А потім ця радісна звістка, якої ніколи не сподівався. На адресу Зенка прийшов лист від його брата Генка. Писав коротко, бо не був певний, чи по таких довгих роках ще хтось живе на цій адресі. Ромко негайно відповів йому і незабаром дістав від брата запрошення приїхати до нього на гостину. Генко живе тепер у Дрездені, одружений недавно з Німкенею. Він обіцяв постаратися про потрібні документи для Ромка, щоб цей міг якнайскоріше приїхати до нього та устаткувати врешті своє життя. Зенко, знаючи з листів від Генка, що в німецькій армії шукають перекладачів, які володіють українською, російською та німецькою мовами, радив Ромкові виїхати до брата, а звідти вступити в німецьку армію. Адже всюди треба нам своїх людей. Ромко був вдячний Зенкові за його підтримку. Його єдиною мрією, єдиним бажанням юних років було саме стати вояком. Що не в своїй армії, то що з того? Зате в армії, яка стане до боротьби з найбільшим ворогом його народу – з Москвою. Трудніше справа пішла з Нелею. Коли довідалася від батька, що Ромко сьогодні ввечері виїжджає, цілісінький вчорашній день уникала його, а коли зустрілися вчора при обіді, вдавала, що його від'їзд її зовсім не зворушує. Після обіду не виходив нікуди, ждав у своїй кімнаті на Нелю. Нікого в помешканні не було, бо пан Сухоцький і Зенко, як звичайно, пішли після обідньої перерви до праці. Чув, як Неля помила посуд, прибрала в їдальні, як пізніше шукала книжки. Її кроки були якісь непевні, було в них якесь вагання. Неля сіла в їдальні, а Роман, настороживши слух, рахував, скільки разів вона перевертала сторінки книжки. Був певний, що вона лежить на софі горілиць, підложивши під голову ліву долоню. Відчував, що Неля хоч і гортає книжку, її не читає. Напевно, заплющила очі. Відчував, хоч цього не бачив. Переживав разом із нею всі її почування. І це переживання було для нього правдивим щастям. Хотів, щоб ця хвилина тривала якнайдовше, щоб вона тривала безконечність.
Уперше за цілий час знайомства з Нелею Ромко зловив себе на таких думках і почуваннях. «Чи я закоханий, чи це справжня любов?» – запитав сам себе. Під вечір Неля не видержала. Увійшла до кімнати Ромка без стукання у двері, без слів обняла його і жагуче прилипла устами до його уст. До кімнати крізь вікно стелився вечірній сумерк. Чути було найменший шорох у цілому домі. Неля сиділа на підлозі, оперши голову на Ромкові коліна. По хвилині спитала: «Мусиш виїхати? Конче мусиш?» «Мушу, Нелю. Так уже я собі постановив. Але напевно повернуся. Я повернуся. Ти розумієш це?» І нагло Неля вибухла плачем. Плакала голосно, як дитина. А коли Ромко пробував її заспокоїти, висковзнувала йому з рук і, захлипуючися від плачу, заговорила: «Я вже раз була постановила собі, що між нами скінчене все. Ти, напевно, здогадуєшся, коли це було. Але я не можу виректися того, що стало змістом мого життя. Ти знаєш, як я люблю тебе». Її голос дрижав. «Про що думаєш? Відповідай!» Ромко відповів не відразу. Мовчав. Не тому, що соромився висловити свої почуття, а тому, що не знаходив слів, не вмів сформулювати їх так, щоб вони вийшли щиро, і щоб у цю щирість його слів повірила Неля. «Я думав про те», – почав глухо Роман. «Скільки то присяг і заклять говорять люди на вітер. Не хочу тебе обманювати. Те, що було досі, залишиться на ціле життя в моїй душі. Не хочу говорити тобі неправду, бо ти свідома того, на яку дорогу я вступаю. Мені буде важко, але хочу на цій дорозі бути самому, не зв'язаному ніякими приреченнями. Не хочу, щоб колись хтось чув до мене жаль за змарноване життя. Тоді, коли я не повернуся». Він усміхнувся. «Можливо, що колись, коли це скінчиться, зможу сказати тобі те слово, на яке чекаєш. А тепер ти вільна, і я хочу бути вільний». Неля мовчки прийняла ці слова. Можливо, що їй легше стало від них. Ромко усміхнувся, пригадуючи цю сцену. В кухні хтось ходив навшпиньках. Неля, мабуть, почала готувати сніданок. Почувся голос пана Сухоцького. Хтось відкрутив кран, і вода плюскотіла у посуді. Дім прокидався. Ромко сягнув рукою по одяг. «О, нова білизна, нові шкарпетки. Це, напевно, Люба, дорога Неля», – подумав зворушено. Жваво одягнувся і вийшов зі своєї кімнати. «Добрий день, пане Сухоцький! Добрий день, Нелю!» Привітався, входячи до кухні по воду до миття. «Добрий день, Романе! Значить, сьогодні виїжджаєте?» заговорив пан Сухоцький, відповідаючи на привіт Ромкові. «Зенко вже встав і пішов кудись. Казав, щоб ми без нього снідали. Обіцяв, що на обід буде вдома», защебетала веселим голосом Неля. Ромко відразу помітив, що Неля після вчорашнього вечора стала інакшою. Давно вже не бачив її такою веселою. Після снідання Ромко з паном Сухоцьким грали в шахи. Була неділя, тому пан Сухоцький мав вільний час. Неля поралася біля кухні, готувала обід. Старалася приготувати якнайкраще. Вона за цю непроспану ніч уже погодилася з тим, що Роман сьогодні відійде. Була вдячна йому за те, що висловив свої думки щиро. Знала, що його тягне в світ, що він живе іншими думками, хоч у його серці знайшлося ще трохи місця і для неї. Це відчула інтуїтивно, тому так весело, радісно, безтурботно було їй на душі. Час минав скоро. На обіді був Зенко. Спішився і не мав навіть часу востаннє посидіти в товаристві Ромка. За цей короткий час спільних переживань зжився з Ромком, і коли прийшлося йому виходити з дому, мало не просльозився.
Йому хотілося обняти та притиснути до грудей Ромка, але переміг себе і тільки стримано прошепотів: «Бувай здоров, Ромку! Щасливої дороги і дай Боже зустрітися в нашому рідному українському Львові!» «Ні, таке краще, щоб ми зустрілися в Києві!» щирим пафосом сказав Ромко, стискаючи на прощання Зенкові руку. «А мені вже час у дорогу!» відчиняючи двері на веранду, сказав Зенко і вийшов. На хвилину запанувала гнітюча мовчанка в кімнаті. Ромко, Неля та пан Сухоцький сиділи мовчки, кожний думаючи про своє. Залишилося ще кілька годин до Ромкового від'їзду. Хоча Ромкові і Нелі серце стискалося на згадку про недалеку розлуку, все ж вдягали на лиця маску байдужости. Краще вже було збути все те мовчанкою, ніж знову роз'ятрювати свіжу рану. Пан Сухоцький розумів їх і не питав ні про що, тільки запевнив Ромка словами: «Коли б вам, пане Ромку, щось напивалося у брата, то кожної хвилини можете вернутися, і кожної хвилини ми вас радо приймемо». Пізніше розмовляли ще на різні буденні теми. Неля подала на стіл вечерю. На дворі стояла вже темна ніч. З'їли мовчки. Раптом Неля тихо, майже пошепки промовила: «Ромку, я боюся, що треба вже подивитися на годинник. Твій поїзд відходить об 11-й вночі». «9:50, – сказав пан Сухоцький. «Я з вами попрощаюсь». Він встав за стола і, обнявши по-батьківськи Ромка, сильно притиснув його до грудей. «Бувай!» Не докінчив слова, відвернувся і нервовим кроком подався у свою кімнату. Ромкові стало невимовно важко на душі. Він сперся головою на долоні і вперто мовчав. Щось стискало його за горло. «Ти все ж таки поїдеш?» – спитала знову пошепки Неля. Він мовчав довго. Потім ледве чутно відповів: «Я все ж таки поїду. Я тобі про це виразно сказав». Був лютий на себе, що таким сердитим голосом промовив ці слова. «Нелю, пробач, що я так...» Ромко урвав. Він хотів би залишитися, але мусив їхати. Любив її, але боявся зв'язувати себе з нею саме тепер. Нехай життя вирішить за нього. Неля мовчки припала до нього, притулилася обличчям до його грудей і так знерухоміла. Потім Роман легко ворухнувся. «Нелю, мені пора в дорогу». Вона підвелася і почала вдягати на себе плащ. Він скоро вдягнувся теж і взяв до рук малу валізочку із своїми особистими речами. Швидко вийшли з кімнати. Небо іскрилося від зір, на вулиці панувала темрява. Було ще тепло. Неля судорожно трималася за плече Ромка, була ніжна і сумна. Коли вже недалеко заблимали ліхтарі залізничної станції, Ромко пристанув і обернувся лицем до Нелі. Взяв її тісно під руку і так простояли деякий час, близькі і мовчазні. Темна, таємнича дорога бігла перед ними і губилася в темноті. Станція і місто мерехтіли дрібними світлами, як друге зоряне небо. «Слухай», – прошепотів Роман, – «у мене до тебе прохання. Я тепер піду сам». Неля стиснула йому руку. Він відповів ще дужчим стиском. «Я тепер піду сам на станцію. Я тебе прошу, зроби так. Я прошу». «Ромку!» Але він злегка відштовхнув її і сказав благально: «У Дрездені на мене чекає брат. Я не бачив його 5 довгих років, і я так вирішив. Знаєш мене, я ніколи своїх рішень не міняю». Він обняв її і гаряче поцілував. «Прошу, не згадуй мене гірким словом», – прошепотів схвильовано. «Бувай здорова!» «До побачення, любий!» – промовила покірно Неля,
повернулася і повільною ходою почала віддалюватися. Ще якийсь час Роман чув її кроки, а потім стало зовсім тихо. Він поволікся на станцію. Розділ 13. «Не пізнаєш мене, геню?» Євген стояв, наче вкопаний, не зводячи очей з Ромка, що сидів на м'якій софі у вітальній кімнаті Генкового помешкання. Як він споважнів, як виріс, який з нього став дебелий молодець, мигнуло йому в голові. Врешті промовив, мов аж тепер пізнав його. «Ромку!» Ромко встав і простяг до нього руку. На секунду завагався і раптом впали собі в обійми. Довго мовчки дивилися один на одного. 5 довгих років. 5. «Ось я вже тут!» Врешті промовив Євген, який був тепер хер-льойтнант однієї з німецьких танкових частин. Примітка. Хер-льойтнант з німецької пан лейтенант. Розстібнув шинелю, і на його чорному однострої заблистів зліва на грудях залізний хрест та відзнака легіону Кондор. Примітка перша. Залізний хрест. Пруський і німецький військовий орден, заснований Фрідріхом Вільгельмом III 10 березня 1813 року за бойові відзнаки у війні за звільнення Німеччини від Наполеона. Примітка друга. Легіон Кондор. З'єднання військової авіації Німеччини. Підрозділ Люфтваффе, який був відряджений для підтримки в іспанській громадянській війні націоналістів під проводом Франциска Франко. «Вибач, що я не міг вийти тобі назустріч, але служба не дружба», – сказав, усміхаючись. Говорив, спиняючися перед кожною фразою, шукав у пам'яті слів. Знак, що давно вже не вживав української мови. «Але кажи, як ти прибув сюди? Коли? Чи не блукав по місті?» Запити посипалися один за одним. Адже 5 років не бачилися. Скільки за цей час пережив він сам. За такий довгий час скитання далеко від рідного дому душа його обросла грубою верствою моху, під яким завмерло все те, що було йому таке рідне. І перед очима Євгена виринали давноминулі дні, дні щасливої юності, прожиті в родинному колі. Роз'ятрилася, віджила наново, як рана, туга за рідним краєм. До вітальні зайшла легким ходом фрау Роза Терлецькі. «Чи не перешкоджаю вам?» – спитала, вдивляючися ніжним поглядом в обличчя свого чоловіка. «Якщо ні, то прошу зайти до їдальні. Ви також з дороги, напевно, голодні, гер Роман», – звернулася до Ромка по-німецькому. «Ви вже знаєтеся?» – якось розгублено спитав Євген. «О, так, так», – весело заговорила Роза. «Ти ж мені сказав, що десь на днях приїжджає твій брат. Саме сьогодні перед полуднем приїхав. Ти вибач, що я не мала часу зайнятися ним. Знаєш, що тепер багато клопотів з провадженням дому». Скінчили обідати і знову перейшли у вітальну кімнату. Євген зателефонував до штабу дивізії, де працював як старшина для спеціальних доручень, і попросив, щоб на сьогоднішній день його звільнили, бо приїхав до нього брат. Полковник Генріх Зайферт знав про запланований приїзд Ромка. Євген уже кілька разів упродовж останніх тижнів завертав йому голову своїм братом. Він старався прилаштувати його за перекладача в цій самій частині Саксонської панцерної дивізії, де сам уже від 2 років служив. Примітка. Саксонська панцерна дивізія – 8-ма танкова дивізія. Танкова дивізія Вермахту в роки Другої світової війни. Євген знав полковника Зайферта ще з того часу, коли в 1936 році вступив добровольцем до легіону Кондор, тієї німецької частини, що впродовж 2,5 років боролася в Еспанії по стороні генерала Франка.
Примітка. Франсиско Франко. Військовий і політичний діяч Іспанії, диктатор у 1939-75 роках, генералісімус. Прийшов до влади після перемоги націоналістичних сил в громадянській війні 1936-39 років. Він перейшов під командою полковника Зайферта майже цілу кампанію в цій кривавій домашній війні, а тепер був навіть споріднений з ним, бо одружився з дочкою його сестри, фройлян Розою Краменер, батько якої поліг іще наприкінці Першої світової війни. Одружився недавно, всього кілька місяців тому, був щасливий. Подружжя, здавалося, змінило його. За ці 2 роки в Еспанії під час боїв, вишколів, недоспаних ночей, повних тривоги днів, він втратив уже був усякий сентимент до людей, до довкілля. Потім, у перші осінні дні 1939 року, вже із ступенем юнкера, брав участь у польсько-німецькій кампанії. Примітка. Юнкер. Проміжне військове звання. Був близько свого рідного міста. Здавалося, що от-от настане кінець його довгій розлуці з рідними, але не судилося. «Чого ж мовчиш?» – спитав Євген Романа, що з цікавістю розглядався по затишному Євгеновому помешканні. І Ромко почав оповідати. Говорив звільна, протяжно, немов би хотів заощадити братові цього болю, що міг завдати йому своїми словами. Оповідав про все. Не згадував лише про час свого перебування у Зенка і про свою службу для підпілля. Бо й нащо? Чи зможе Генко, віддалений такий довгий час від рідної хати, зрозуміти його, повірити йому? Краще збути це мовчанкою. Навіть не щувся, як скінчив своє оповідання, і в кімнаті настала довга мовчанка. У приміщення помалу закрадалися вечірні сутінки. За вікном клекотіла своїм життям вулиця. Проїжджали автомашини, котився з грюкотом запряжений кіньми віз. «Так», – спроквола почав Євген, перериваючи мовчанку. «Наш шлях ішов завжди крізь терни і скелі. Знаю, що не все ти мені розповів, але, може, воно і краще. Думаєш, я не знаю? Зенко написав мені багато чого про тебе. Будь спокійний, таких людей треба якнайбільше по частинах німецької армії. Побачиш, коли повернемося на наші землі». Не хотілося ще йти спати. Стільки ще невисказаного було в обох, що не могли рішитися піти на відпочинок. Євгенова дружина вже давно пішла до спальні, залишаючи їх самих. Кімнату залягала темрява. Тільки жевріли 2 цигарки, мов свято-іванівські вогники. Примітка. Маються на увазі свічки на вінках, які пускають на воду дівчата на свято Івана Купала. Євген тоді почав оповідати про те, як блукав без сотика в кишені по чужому краю, як врешті поступив добровольцем у німецький легіон. Перший відділ виїхав до Еспанії з кінцем липня 1936 року, а він виїхав десь наприкінці того ж року. Усі добровольці боролися без своїх прізвищ. Євген був вишколений у панцирній зброї і, як один з інструкторів, брав участь при кінці війни у вишколі еспанських військових кадрів панцирної зброї. Воював як звичайний рядовик, брав участь у боях під Толедо та під Мадридом. «О, як ми засиділися!» – раптом схопився Євген. Справді, за вікном починало вже сіріти. Недалекий світанок вдирався помалу в усі закутані кімнати. На вулиці почувся ранній гамір. Місто будилося зі сну. «Отже, Ромку», – сказав Євген, прощаючися з братом, – «ти тепер переспишся, а я піду вже до частини. Сьогодні маю бути там раніше. Я ще раз поговорю з моїм шефом про тебе. Незабаром підеш до комісії. Бачу, що ти трохи говориш по-німецькому.
а вправи набудеш, бувши увесь час серед німців. Зрештою, це не зашкодить, коли і ми будемо говорити поміж собою по-німецькому. Це нас ні в якому разі не зденаціоналізує, а навпаки, пригодиться. Моя Розель буде вдячна тобі. Знаєш, які жінки?» Тут він усміхнувся. «Може подумати, що ми говоримо бознащо. Як переспишся, то піди з нею у місто. Сходіть у кіно. Ах, я й забув. Тут у шафі є мій цивільний одяг та білизна, а також черевики й плащ». Навшпиньках почали вовтузитися біля розстелювання постелі для Ромка. Потім Генко вийняв чисту білизну, убрання, черевики, плащ, і Роман мусив те примірювати на себе. Коли вже все було готове, Генко залишив Ромка самого і пішов до спальні своєї дружини. Хотів перепросити її за цю неспокійну ніч та попросити, щоб зайнялися Ромком. Ромко залишився сам у кімнаті. Був цілком приголомшений. Скинув чоботи, переодягнув білизну і ліг на постіль. Тихо шелестіло пожовкле листя у верховітті лип, що досягали вікна кімнати. Гомоніло місто, що будилося зі сну. Гуркотіли автомашини, челапали кінські копита, стукотіли черевики перехожих. Ромка огорнуло якесь хвилююче почуття перед новим, незнаним і приманливим майбутнім. Немає сьогодні, існує тільки завтра. Невідомо, яке воно буде, але воно прийде. Вигідно випрямився в м'якій постелі і заснув спокійним здоровим сном. Розділ 14. Трьома армійськими групами ринули німецькі війська через кордони Совєтського Союзу. Перша, північна армійська група під проводом фельдмаршала фон Лееба вирушила із Східної Прусії через Балтійські держави з визначеною ціллю зайняти Ленінград. Примітка. Фельдмаршал фон Лееб. Вільгельм Йозеф Франц Рітер фон Леб. Німецький воєначальник часів Третього рейху, генерал-фельдмаршал Вермахту, кавалер Лицарського Хреста. Командував оперативно-стратегічними об'єднаннями в європейських кампаніях, організатор блокади Ленінграда під час війни з Радянським Союзом. Друга, середня група, під проводом генерал-фельдмаршала фон Бока через Польщу в напрямку на Мінськ, Смоленськ з кінцевою метою здобути Москву. Примітка. Генерал-фельдмаршал фон Бок. Моріц Альбрехт Франц Фрідріх Федор фон Бок. Німецький воєначальник часів Третього рейху, генерал-фельдмаршал Вермахту. Командувач групи армій Північ у 1939 році під час завоювання Польщі, групи армій Б у 1940 році французької кампанії, групи армій Центр у 1941 році і групи армій Південь у 1942 році в ході війни проти СРСР. Третя, південна група під проводом генерал-фельдмаршала фон Рундштетта через Угорщину, Румунію в напрямку на Київ, Харків, Ростов із завданням в якнайкоротшому часі зайняти Україну з її неозорими хлібними просторами. Після того ця група мала заволодіти Кавказом з його нафтовими джерелами в Батумі і Баку. Примітка. Генерал-фельдмаршал фон Рундштетт. Карл Рудольф Герт фон Рунштельт. Німецький воєначальник часів Третього рейху, генерал-фельдмаршал Вермахту. Кавалер Лицарського Хреста Залізного Хреста з дубовим листям та мечами. Командував оперативно-стратегічними об'єднаннями у європейських кампаніях. На початковій фазі операції «Барбаросса» командував групою армій Південь. З 1942-го з перервами керував військами Вермахту на Західному театрі воєнних дій. До цієї південної групи, якої ліве крило стикалося з правим крилом середньої групи
на терені Західної України була включена Саксонська панцерна дивізія, де служили обидва Терлецькі. Її маршрут був визначений на самому краю лівого крила Південної армійської групи і йшов з вихідних становищ на Шлеську через Краків, Перемишль, Львів у напрямку на Київ. Ступенем старший Євген Терлецький залишився надалі при штабі дивізії за головного перекладача. Роман Терлецький перейшов довгий собі, бо аж 8-місячний стрілецький перевишкіл і дістав призначення до штабу розвідувального дивізіону тієї дивізії як перекладач зі ступенем обергефрейтера. Примітка. Обергефрейтер – військове звання Вермахту, старший єфрейтор. У війську серед нових життєвих обставин Роман почував себе у своїй стихії. За совісне, бездоганне виконування наказів, за дисциплінованість та послух, за веселу вдачу став улюбленцем підстаршинського і старшинського складу дивізіону. Може, найбільшою симпатією наділював Романа командир дивізіону майор Еміль Реммер. Це був поставний, широкоплечий саксонець з Ляйпцігу, років 40, з гарним орлиним профілем, із серйозними очима на засмаглому обличчі, із залізним хрестом і срібною відзнакою поранення на грудях. Стояло гарне черневе надвечір'я. Барвистий краєвид обабіч дороги не тільки не гас під пологим промінням сонця, що заходило, а навпаки, ще ніби більше виблискував кольорами, ніж удень. Колона амфібійних автомашин мчала по розбитій дорозі Перемишль-Львів. Після завзятого кількаденного кривавого бою на лінії Перемишль-Яворів прорвано остаточно фронтову ворожу лінію, і розвідувальний дивізіон Саксонської панцерної дивізії наступав на п'яте розбитим, огорнутим панічним страхом червоним частинам. Ромко був у радісному настрої. Це ж завтра вранці він буде у своєму рідному, дорогому Львові. Ще одна ніч ділить його від цієї щасливої хвилини. Скільки він мріяв про неї, як довго чекав на цей поворот додому, до рідного міста. Правда, нікого з рідні він там не зустріне. Не зможе заскочити на хвилиночку додому, бо нікого вже там з них немає. Але рідними будуть йому всі українці, мешканці українського Львова, що з радістю привітають його. «Терлекі!» – гукнув майор, обертаючись до Романа. «Я, гер-майор!» – стрепенувся і службово відповів Роман. Примітка. Німецькою. Так, пане майоре. Що це за місцевість попереду нас? Городок Ягелонський, відповів Роман, помітивши придорожній кілометровий кам'яний стовп, на якому виднів напис 28 кілометрів. Колона затрималася на наказ майора, і в сторону будинків вирушили стежа на 2 амфібіях і кількох мотоциклетах. Ромко аж тепер помітив, що вже добре стало смеркати. Тонули в темряві недалекої ночі контури будівель і обриси лісу. Десь ген спереду стояла заграва пожарищ, що в пітьмі набирала щораз яскравішої багряної барви. Пахло фронтом, гарматним вогнем, рвучкими гранатами, пожежами і смертю. Раптом від попереду роздався тріскіт рушниць. Ворог. Тиша і знову нервова стрілянина. А потім знову тиша. Загудів дорогою мотор. Вістовий затримався біля командного авто і зголосив, що місто вільне від ворога. Колона рушила знову, щоб незабаром затриматися при крайніх хатах міста на відпочинок. Виставлено стійки та застави довкола розташування частини. Вільні від стійок вояки, не роздягаючись, лягли спати біля своїх машин. Зійшов блідий місяць, слабо освічуючи вояків у сіро-зелених одностроях, що спали покотом. За кущів та з придорожніх ровів холодно вдивлялися в чорну пітьму ночі цівки кулеметів.
Штаб примістився в одній з придорожніх хат. Біля неї, в куті між клунею і парканом, лежало на землі кільканадцять полонених, що їх зловлено по вулицях залишеного ворогом міста. Обідрані, брудні, перелякані. Ромко був при їх допиті. Це були здебільша солдати з кадрових частин, люди з далеких азійських сторін, з якими важко було навіть розмовляти. Після допиту Ромко постелив на землі плащ і ліг спати. Думав і усміхався. 2 тижні тому, коли його частина задержалася на довгий відпочинок у Ярославі, побував кілька годин у домі Сухоцьких. Скільки то радости було, як щиро зустріли його там, а зокрема Неля. І знову усмішка появилася на його устах. Зенко Сухоцький, стискаючи йому руку на прощання, сказав: «А тепер таки насправді до скорого побачення в українському Львові, а згодом у нашому Золотоверхому. Не наша вина, що вже другий раз у нашому столітті мусимо йти визволяти рідну землю в чужих одностроях. Ідемо різними шляхами. Ти в рядах німецьких частин, інші в лавах українських легіонів Нахтігаль, Ролянд, також у німецьких одностроях. Треті, ось як і я, в похідних групах. Це не вина нікотрого з нас, і це не важливе. Важливе, що врешті йдемо. Важливе, що нас єднає одна спільна велика мета – визволення нашої батьківщини». Лежачи біля машини, Ромко бачив, як дорогою в напрямку Львова їхали з погашеними світлами легкі панцирні авто розвідувального дивізіону. Гуркотіли залізними гусеницями по кам'янім шляху танки різних типів і величини. Серед нічної темряви виглядали немов допотопні потвори. Приїжджали і від'їжджали гуркотячи мотоциклями зв'язкові. Це частини дивізії займали вихідні становища до рішального бою за місто. Перші промені східного сонця на світанку 30 червня 1941 року стрінули Ромка вже готовим до дальшого походу. Штаб та 2 сотні розвідувального дивізіону витягнулися в довгу маршову колону на шляху, ждучи наказу. Легкі 4-особові амфібійні автомашини присіли на шосі, мов квочки на яйцях, і насторожилися наїженими ручними кулеметами. Між ними, мов бундючні півні, гордо пирхали запаленими моторами легкі панцирні авто та середнього типу танки Марк-3. Примітка. Марк-3 – навчальний танк, оснащений кулеметами Льюіса. Густо стирчали над колоною спрямовані у блакить літнього неба 2-сантиметрові цівки протилетунських гарматок на півпанцирних та півгусеничних підвіззях, готові кожної хвилини прийняти смертоносним оливом непрошених гостей з повітря. Поруч шосою, немов хвилі зібраного на весну гірського ручаю, безперервними і, здавалося, безконечними хвилями ішли колони німецьких армій. Шумом котилися різного роду автомашини. Гуділа, стогнала земля під залізними важкими гусеницями танків Марк-3, Марк-4, під горнетами, під Фердинандами і бог зна ще якими смертоносними потворами. Проїжджали гусеничні грузовики, виповнені вщерть людьми в сіро-зелених одностроях із сталевими шоломами, глибоко насуненими на чоло. Від них на молоді обличчя падала сувора тінь. Їхали з закоченими рукавами, замаєні зеленим листям, мов дружки на весілля. Котилися полки, дивізії, армії Третього рейху, ославлені в боях, загартовані на всіх побоївищах Західної, Південної і Північної Європи. Їхав молодий цвіт німецького народу назустріч кривавому, невідомому завтра на Сході. На нові бої, на нові перемоги, щоб врешті-решт не повернутися. Із запертим віддихом у грудях
З подивом і жахом в очах глядів Роман на цю апокаліптичну масу заліза, сталі, людей. Хто оперся їм? Хто зможе опертися цій у сталі закованій стихії? Впала голосна команда майора Реммера. Заметушилися вояки розвідувального дивізіону, всідаючи до своїх машин. Загуділи запалювані мотори. Колона рушила з місця. Перед нею простягнулася біла дорога, прямуючи туди, звідки долітали звуки хаотичної, нервової стрілянини. На дворі стояв погідний ранок. Сонце починало гріти щораз дужче. Легка ранішня імла піднеслася вгору, розплилася. Здавалося, що розігріте сонцем повітря дрижить, і дрижать у ньому далекі контури дерев, обриси будинків. Понад шляхом валялися покинені, розбиті, попалені вантажні авта. Стирчали в небо або зарилися жерлами в землю ворожі гармати. Усюди обабіч дороги валялися покинене військове спорядження, зброя. Між ними око часто ловило згорнені в клубок або простягнуті на всю довжінь трупи в піскових одностроях. Стримано та шанобливо вітало населення проїжджі колони. З журбою глядів селянин на придорожні лани збіжжя, витолочені людськими ногами, стратовані гусеницями танків. Колись це мусило прийти. Годився він у душі. Ромко цікаво розглядався по околиці. Що ближче міста, то більше бачив слідів знищення та панічної безладної втечі. Такі знані і дорогі його серцю околиці. Скільки разів перемірював їх своїми ногами. Тепер вони були вкриті туманами куряви, що знімалося густими клубами за кожною машиною. Густа пилюка проникала в очі, в уста. Хвилинами здавалося, що вона має смак зіпсутої, несолодженої кави. Коли подув вітру розвіював на мить куряву, Ромко бачив тисячі вижолобин від вибухів бомб, від розривів гарматних стрілен, якісь сліди по величезному кочовищі, якісь скриньки, бляшанки, копиці гарматних стрілен, забуте або покинене військове майно. Якісь запобігливою рукою покопані рови, ями. Як далеко оком глянути, видно було розкинені втерені авто, танки, гармати. У погідному небі, мов луска риби у воді, сріблом виблискували до сонця ескадри літаків. Ромко пізнав по знайомих зарисах швидкі месершміти і незаступні у лікуванні наземних ворожих сил штукаси. Примітка. Месершмітти. Месершмітт БФ-109. Німецький винищувач часів Другої світової війни, який спроектував Вільгельм Месершмітт та Роберт Луссер протягом першої половини 1930-х років. Це був один з перших справжніх винищувачів того часу. За ними почулося монотонне гудіння важких бомбовозів. Летіли хвилями, упорядковані, вишиковані трійками. Здалека робили враження ключа журавлів. Щойно з їхнім наближенням відчувалося всю грозу новітньої війни. Летіли в бойовому шику на схід. «Терлекі, здається, що ми вже на місці?» – спитав майор. «Я Вольф, хер майор». Примітка. З німецької. «Так точно, пане майоре». «Ви тут роджені?» – знехотя знову спитав майор. «Я Вольф, хер майор». Знову впала схвильована відповідь Ромка. «Терлекі, подивіться на плян міста», – подаючи Ромкові мапу, промовив майор. «І спрямуйте Еріка на те місце, що я на карті зазначив червоним олівцем. Це місце нашого нового постою». Ромко глянув на карту і зорієнтувався, що мають зупинитися в серці міста на знайомих гетьманських валах біля оперного театру. Примітка. Гетьманські вали. Сучасний проспект Свободи. «Це вже недалеко, хер майор!»
Віддаючи карту майорові, сказав Ромко і звернувся до Еріка, шофера автомашини. «Прямо, а потім я вам скажу, куди повернути». Саме минали Городецьке передмістя, і з горба біля церкви на Богданівці перед їхніми очима розстелилася панорама міста. Примітка. Городецьке передмістя. Верхня частина сучасної вулиці Городоцької. Перед ними лежав Львів, осяяний золотистим промінням літнього дня. По пішоходах метушилися випадкові перехожі. Одні проходили байдуже до всього, що діялося довкола, з презирливим поглядом в очах, другі з якоюсь радісною таємничою усмішкою на обличчях привітно споглядали на проїжджі колони. Треті швидкими кроками ховалися в брамах домів, у глухих завулках міста. Але понад усім на обличчях панувала пригнобленість, незатертий ще жах недавно пережитого. Городецька вулиця та бічні вулички біля костела Святої Єлисавети були засипані розбитим склом, тиньком, із стовпів звисали порвані трамвайні та телефонні дроти. Будинки були густо обстріляні рушничними та кулеметними кулями. Тим часом колона розвідувального дивізіону спускалася вниз вулицею Токажевського, прямуючи в сторону Великого театру. Ромко раз у раз давав вказівки водієві машини. Там, де сходилася вулиця Токажевського з Янівською, вдарив усім у ніздрі труп'ячий сморід та запах диму. Примітка. Вулиця Янівська. Сучасна вулиця Тараса Шевченка. Ще хвилина, і їм перед очима виринула в'язниця при вулиці Казимирівській, сумнозвісні львівські бригітки, дотліваючому вогні. Біля брами тюрми та обабіч вулиці товпилося на пішоходах юрба людей. Через браму входили і виходили, заслонюючи хустинками носи цивільні і військові. «Це тюрма, пане майор!» – відповів на запит майора занепокоєний Роман. «Але ж тут і смердить, будь воно прокляте!» – з досадою закляв ад'ютант. «Ми приїдемо сюди пізніше, пане майоре?» – звернувся він до майора Реммера. «О, так, тут мусить бути щось цікаве!» – відповів майор. Минули переповнену юрбою Казимирівську, що смерділа трупами помордованих большевиками у бригітках людей. Повернули біля Великого театру направо та довгою колоною стали під прикриттям дерев уздовж бульвару на Гетьманських валах. Примітка. Вулиця Казимирівська. Сучасна вулиця Городоцька мала назву Казимирівська з липня по грудень 1944 року. Історично були схожі назви у 1871 році Казімєжовська, 1933 року Казімєжа Вєлького, у листопаді 1941 року Казимір Штрасе. Тут уже ждали на них зв'язкові від двох інших сотень дивізіону, що прибули сюди раніше. Вони стояли розташовані вздовж Академічної вулиці. Примітка. Академічна вулиця. Сучасний проспект Тараса Шевченка. Майор Ремер видав інструкції сотенним, наказав суворе поготівля у дивізіоні і казав водієві приготовити машину в дорогу. Привівши себе сяк-так до порядку, сів разом з ад'ютантом оберлейтенантом Адлером у машину. Ромко сів біля водія. На його лівому рукаві яскравіла синьо-жовта перев'язка перекладача. Штаб дивізії примістився тимчасово в палаті воєводства при вулиці Валовій, і за кілька хвилин їзди крутими вуличками міста вони були на місці. Майор довідався в штабі, що дивізіон залишається у Львові на дводенний відпочинок. Терен розташування там, де зупинився дивізіон. Квартири в найближчих будинках публічних установ. До дивізіону верталися Руською вулицею.
Пішоходи були переповнені молодими людьми з червоно-чорними та синьо-жовтими перев'язками на рукавах. Дехто був з наплічником. Усі вони метушилися біля входової брами будинку Дністра. Примітка. Будинок Дністра. Будинок розташований за адресою вулиця Руська, 20. Побіч на пішоходах стояли сільські вози і легкі машини, наповнені валізами, клунками, наплічниками. Ведена Еріком машина з трудом просувалася крізь натовп людей. Дехто, помітивши синьо-жовту перев'язку на рукаві Ромка, приязно всміхався. Чути було оклики «Слава Україні! Слава!» Півголосом відповідав збентежений Ромко. Йому забракло віддиху. Щось здавило йому горло. На мить він забув, де він, що з ним, що діється довкола. До свідомості привів його запит майора. «Терляки, що це за проклямації? Ідіть подивіться!» Машина затрималася, і Ромко зліз з неї. Справді, на мурах будинку «Просвіте» на розі вулиці Руської і Ринку були розліплені відозви, біля яких товпилися люди. Вони жадібно ловили очима кожну стрічку, кожне слово, кожну букву. Ромко просунувся крізь натовп. Його з пошаною пропускали допереду. Хтось досить голосно сказав: «Пропустіть! Це наш! Це з легіону!» «Акт відновлення української державності», – прочитав Ромко, і безмежна радість огорнула його серце, а очі поволі пробігали дальші стрічки. «Волею українського народу...» Очі зайшли імлою. Груба крапля сльози скотилася на запорошений вояцький однострій. Ромко не знав, як і коли вернувся до машини. Був надто схвильований цією подією. Без запиту розказав майорові зміст проклямації. Не соромився при тому сліз, що знову виступили йому на очі. Це були сльози радости і щастя. Навіть не звернув уваги на загадковий і здивований вираз обличчя німецького старшини. Був занадто зайнятий своїми щасливими думками, що завирували в його мозку. Рушили далі в дорогу, і Ромко тепер зі ще більшою цікавістю розглядався по місті. На Марійській площі юрба підпалювала чудернацьку дерев'яно-гіпсову конструкцію, що мала бути пам'ятником дружби народів СССР. Примітка. Марійська площа. Площа на сучасному проспекті Свободи. Це була театральна бутафорія, без мистецького смаку, поставлена як на глум біля статуї Богоматері. «Терляки, покажіть дорогу до тюрми, біля якої ми ранком проїжджали!» Перериваючи розмову з ад'ютантом, промовив раптово майор Реммер. «Так є!» – відрубав службово Роман. І машина, за його вказівками, круто повернула на майдан Святого Духа, в бік вулиці Казимирівської. Примітка. Майдан Святого Духа. Сучасна площа Івана Підкови. Стояло гаряче полудне. Мури будівель і брук, нагріті промінням літнього сонця, дихали спекою дня. Вулиця Казимирівська привітала їх так само, як уранці, юрбою людей і труп'ячим смородом. Задержали машину і попрямували в сторону тюремних воріт. Під мурами, так як і вранці, групами стояли люди. Між ними панувала гробова мовчанка. Сивими стрічечками стелився дим з дотліваючого тюремного горища, а з-за товстих мурів, крізь надпалені вікна і відчинену браму, доносилося дивне пронизливе голосіння. Ромко, майор, ад'ютант і шофер увійшли брамою на тюремне подвір'я. Прямокутна площа, посередині якої стояла каплиця, була завалена горами обдертих, скривавлених, понівечених людських тіл, від яких у повітрі стояв нестерпний важкий сморід розкладу. Він приводив людину до млости.
Поміж цими трупами коливалися людські постаті, прибиті горем, із заплаканими очима, з розпукою на обличчях. Шукали своїх рідних, дорогих, а знаходили понівечені тіла, що їх годі було розпізнати. «Ходімо, хер-майор, це неможливо! Я маю вже цього досить!» З відразою і благальною нотою в голосі заговорив ад'ютант-оберлейтенант Адлер. «Ходімо!» – поспішився сказати майор Ремер. «Терлякі!» – звернувся до Ромка. «Ви бачили? Це один жах!» Вернулися на місце розташування частини. Ромкові вже не хотілося виходити у місто. Був змучений, голодний, перевтомлений враженнями, що їх зазнав упродовж цих кількох годин. Штаб, а з ним і Роман, розквартирувалися в кімнатах готелю «Імперіал» у пасажі Гауфсмана. Примітка. Пасаж Гауфсмана, збудований у 1893-95 роках власником Гранд-готелю Єфраїмом Гауфсманом. Ансамбль пасажу утворювали будівлі, зведені у стилі історизму та класицизму. Гранд-готель складав єдиний комплекс з пасажем Гауфсмана. Через браму готелю здійснювався вхід до пасажу. Ромко викупався в холодній воді в лазничці готелю, з'їв військову вечерю і після стількох вражень швидко заснув.